Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон Сейф АТР. Голос Крыма Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдар Муждабаев. Ассаляму алейкум. Предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас нашего журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума. Он расскажет нам о новостях, которые готовят вечерние выпуски «Заман». Рома, привет. Мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум, приветствую, Айдер. Да, я коротко расскажу то, о чем мы будем рассказывать в наших выпусках новостей «Заман». Крымчанина Олега Приходько оккупанты приговорили к 5 годам колонии строгого режима и к штрафу в 110 тысяч рублей. Южный окружной военный суд в Ростове-на-Дону вынес незаконный приговор по сфабрикованному уголовному делу за якобы попытку совершения террористического акта, а также подготовку поджога Генконсульства России во Львове. Первый год Олег Приходько будет отбывать наказание в тюрьме. Это более жесткий режим даже, чем в колонии строгого режима, потому что там заключенные находятся постоянно в камерах и не могут свободно распоряжаться своим временем, то есть только небольшие прогулки в течение дня. Адвокаты крымчанина намерены обжаловать решение этого суда, потому что сам Олег Приходько вину не признал. А уполномоченная по правам человека Украины Людмила Денисова осудила незаконный приговор и заявила, что это месть оккупационной власти Приходько за его проукраинскую позицию. Ведь он публично называл незаконным так называемое присоединение Крыма к России. Я напомню, что Олега Приходько ФСБшники задержали в октябре 2019 года. У него дома провели обыск. Якобы нашли украинскую символику, портрет Степана Бандеры, красно-черные флаги, а в гараж подкинули тротиловую шашку с запалом для ручных гранат. А вот о том, что сказал Олег Приходько во время оглашения приговора, смотрите в наших выпусках. Минутой молчания почтили память крымского татарина Ришата Аметова в Верховной Раде Украины. Это произошло по инициативе депутата от Европейской солидарности и заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтема Чийгоза. Ришат Аметов стал первой жертвой российской оккупации Крыма ровно 7 лет назад. Оккупанты похитили его, пытали, а потом жестоко убили. 3 марта 2014 года Ришат Аметов вышел на мирный пикет на площадь Ленина в Симферополе, а позже в интернете появились кадры о том, на которых видно, как несколько мужчин увели его с площади, посадили в машину и увезли в неизвестном направлении. Около 2 недель о судьбе Ришата Аметова ничего не было известно, а 15 марта его тело было найдено в селе Арталан, ныне Земляничная, Белогорского района. На нем были следы многочисленных пыток. Голова была обвязана скотчем, рядом лежали наручники. Было понятно, что его пытали перед смертью. 18 марта его похоронили на местном кладбище в Симферополе, а у него осталась жена и 3 малолетних детей. Вот такая вот годовщина. Еще новости из оккупированного Крыма. Оккупанты задержали жителя Симферополя за публичное оправдание терроризма. ФСБшники пришли к нему с обыском, а потом увезли в свое управление. Симферопольца оккупационные силовики уже назвали сторонником праворадикальной идеологии. Против него возбуждено так называемое уголовное дело за публичное оправдание терроризма или пропаганда терроризма. Задержанному грозит до 7 лет лишения свободы. Но вот имя задержанного пока неизвестно. И в чем конкретно, собственно, пытаются его обвинить оккупанты, подробностей пока таких нет, мы выясняем. Ну и в политических новостях. Украина хочет усиления санкций ЕС за нарушение прав человека в Крыму. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский на совместном брифинге с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем. Он поблагодарил ЕС за последовательную политику непризнания оккупации Крыма. В то же время, сказал Зеленский, нужны более действенные шаги. И добавил, что это могло бы стать мощным вкладом Брюсселя в деятельность крымской платформы, которую запустил президент, и установочный саммит, который пройдет в августе этого года. Шарль Мишель заверил украинского президента в желании Европы содействовать деоккупации полуострова и пообещал, что Евросоюз будет продолжать
совместную борьбу. Для участия в Крымской платформе президент Владимир Зеленский пригласил и президента Соединенных Штатов Америки Джо Байдена для того, чтобы он приехал на установочный саммит и принял участие в праздновании 30-й годовщины независимости Украины, которая будет отмечать в августе. Об этом сообщили в Министерстве иностранных дел Украины, но не уточнили, когда на самом деле можно ожидать визита президента Владимира Зеленского в США, и принял ли сам Джо Байден приглашение Владимира Зеленского приехать в августе, как сказали в МИДе. Нужно решить много организационных вопросов, в том числе и связанных с дипломатическими отношениями наших стран. Ну вот такие новости, о которых мы будем сегодня говорить в наших выпусках. Смотрите их в эфире АТР в 19:00 на украинском и 21:00 на крымско-татарском языках. Студия. Спасибо тебе, Рома. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Мы работаем в прямом эфире. Подключайтесь к нам в эфир на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами латиницей. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и можете видеть все наши программы в записи. Ну и туда же мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Айдер, я предлагаю перейти к обсуждению вышеупомянутых новостей. Ну, вообще, конечно, новость с Приходько — это очередная серия издевательств над людьми, сфабрикованная. Ну, по сути, это такое же, как дело Володи Балуха и других жителей Крыма, крымских татар. Вот. Полностью на пустом месте из мирного жителя делают террориста, обвиняют в поджогах, диверсиях там, и так далее. И, конечно, Приходько — это человек абсолютно геройский. У нас же есть сюжет, да, из суда, который мы можем показать. Да, мы покажем чуть позже. Чуть позже, К нам да. подключится как раз адвокат, который защищал Я просто Олега смотрел его Приходько. краем глаза, там, конечно... Да, ну и мы Олег покажем, Приходько, естественно, нашим Олег зрителям. Приходько так выступил в суде, так, ну, по-моему, никто так не выступал, просто он оскорблял, унижал своих палачей. Все это происходило в Ростовском военном суде, где они судят всех за якобы терроризм. Мы обязательно покажем это видео, свяжемся с адвокатом и поговорим по делу Олега Приходько. Но я бы все же хотела начать по Ришату Аметову. Сегодня Да, трагическая дата. Сегодня 3 марта 2014 года был похищен крымско-татарский активист Ришат Аметов. Спустя 2 недели было найдено его тело в селе Орталан, земляничное, изувеченное тело Ришата Аметова. И сегодня в Верховной Раде Украины почтили память крымско-татарского активиста минутой молчания, к чему призвал народный депутат Украины, фракция Европейская солидарность Ахтем Чийгоз. Давайте послушаем его прямую речь. Сьогодні рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Ришат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Україну. Я могу, да? Я хочу сказать, что, конечно, Ришат Аметов — это такой, если можно сказать, супергерой. Ну, для меня, как лично. Но я думаю, что для многих супер, потому что он был абсолютно безоружен. Он пошел в военкомат и просил выдать ему оружие. Вот, и получил отказ. Ну, что-то пришел крымский татарин за каким-то оружием. Ну, мы все это уже, ладно, проходили. Ну, вот, но он называется сейчас активистом, а он был просто честным человеком. И он просто пошел протестовать, как честный крымский татарин. Вот, и то, что с ним сделали, мы знаем, кто это сделал. Это наемники ФСБшные из так называемой самообороны Крыма. Да.
они обязательно понесут свою ответственность за это зверское убийство. А сегодня просто мы вместе давайте подумаем о Ришате, о его семье, его детях. Вечная память Ришату Аметову, первому украинскому гражданину, погибшему от рук русских оккупантов. И давайте подключим сейчас к нашему эфиру Крым Леране Хайбулаеву, гражданскую активистку и волонтера. Она с нами на прямой связи. Леране ханым, салям алейкум. Алейкум салям. Каким вы запомнили Ришата Аметова? Человека очень спокойного, очень выдержанного, и который будет шаг за шагом бороться за те принципы, которые он исповедует. То есть если он считает что-то несправедливым, он будет методично, как водокамень точно добиваться своего. Как сейчас поживает его семья, трое детей, которые остались без отца? Если я не ошибаюсь, вы являетесь соседкой как раз-таки супруги Ришата Аметова. Да, живут обычной жизнью, дети ходят в школу. Вот как раз выучили дуа и собираются в молитву на из Корана, чтобы проведать отца, сходить на могилу, проведать отца и там посчитать молитву. Это кто помнит это хорошо и живо в этой памяти об отце, это у старшего Али. Ребенок очень категоричный, очень резкий, очень радикальный в некоторых вещах, но это была, собственно, его инициатива. Поэтому он научился стрёмно, и тут они собираются меня посетить могилу и прочитать дома. Леране, скажи, пожалуйста, салям алейкум, Ришат Аметов, как известно, посмертно был удостоен звания Героя Украины. Скажи, Да. пожалуйста, что тебе известно о том, какую помощь, пенсию получают семья и дети, по сути, оставшиеся без отца от нашего государства? Верно, эта награда была получена. Ее, скажем так, собирали всем документам, всем миром, да, очень помог в свое время и Министерство тимчасово оккупированных территорий, и активисты, чтобы награда состоялась. Награда хранится в Меджлисе Крымского татарского народа. Такого было принято решение семьи. Что касается финансовой помощи, то в прошлом году было принято постановление еще пятым президентом Украины. Не в прошлом году, а в конце президентства Петра Алексеевича было принято решение о помощи финансовой. И в 2020 году должны были разовой помощи, в 2020 году должны были выплатить, но так как семья не может приехать, потому что там маленькие дети, пока Зарина, сама Ришата, не может посетить Украину. Но это я связывалась, все документы подготовлены, я связывалась с Министерством социальной политики, все это есть. Как только она сможет физически посетить Украину, это будет. Но это будет разовая помощь. Пенсии по потере кормильца, я не знаю, как это называется, не предусмотрено? Нет. А кто-то держит связь из Министерства по реинтеграции оккупированных территорий от нынешнего? Кто-то держит связь с семьей погибшего Героя Украины Ришата Аметова? Или омбудсмен? Нет. Единственная связь у нее с материком, с Киевом, это со мной, семьей. Если что-то получается, если владею какой-то информацией, то я координирую эту связь, эти звонки, сообщения и так далее. Леране ханым, передавайте, пожалуйста, супруге, вдове Ришата Аметова, его прекрасным детям, нашу, я не знаю что, то, что мы их любим, и то, что мы помним их отца, и то, что чем от нас зависит, мы всегда поможем. И, конечно, грустно слышать такие вещи, что, оказывается, нашим... у нас вообще власть чем-то другим занята. Сейчас они, например, занимаются придушением телеканала АТР. Да, но не до семьи Героя Украины, я понимаю.
Ну, самое главное, память решать. Есть память народа, это наша боль. Вот, есть память украинцев, которые знают о символичной жертве. Вот. Первые слова даже мамы помню. Она успокаивала Зарину, и моя мама говорит: «Аглама кадем». Вот. Курбан олуп года. То есть это вот такая символичная жертва, да, нашего народа и отдельной частности этой семьи. Поэтому память жива в ребенке, в детях. Очень подчеркну, что старший Али очень похож на Ришата внешне и вот духом. Вот. Я думаю, что вот семья Аметовых, да, вот если будет какой-то еще, нужен будет еще один сын патриотический, это вот будет Алиша. А скажи, пожалуйста, сколько старшему сыну лет? Старшему сыну 12 год, вот скоро пойдет. Он помнит отца, да? Конечно. Самый главный носитель этой памяти об отце — это вот он в семье. Он постоянно говорит: не балуйтесь, бабашка видит, я бабашке все расскажу. Вот. Так бабашка не говорил делать, не разрешал делать. То есть вот носитель памяти очень яркой про отца — это Али. Çok sağ olun Леране Ханум, bizle bağlanғаныңыз үшін. Правозащитница и волонтер Леране Хайбулаева была с нами на прямой связи. Как подсказывает наш редактор, с нами сейчас на прямой связи Евгений Ярошенко, аналитик Крымсос, правозащитник. Пане Евгене, вітаю вас. Доброго дня. Ну вот вы слышали сейчас нашу дискуссию с Леране Ханум, и как оказалось, структура по Крыму, Министерство реинтеграции, омбудсмен не помогают семье Ришата Аметова. Почему и что мы можем делать, что могут делать сегодня правозащитники? Здесь много вопросов, которые мешают адекватной реакции Украины как государства для помощи жертвам насильственных исчезновений. Ведь я напомню, что Ришат Аметов — это не только первая жертва насильственных исчезновений в Крыму, но и вообще первая жертва российской агрессии против Украины. Здесь много институционных вопросов. Например, комиссия, которая занимается поиском пропавших, она так создана, что этот закон, он применяется к территории Донбасса, но он почему-то исключает географический охват Крымского полуострова. Из-за этого мы видим вот такие вот ограничения. К тому же у нас в законодательстве очень слабо урегулирован вопрос защиты жертв семей насильственных исчезновений. И поэтому возникает такая ситуация, когда семьи жертв не получают должного внимания со стороны государства. Мы бы хотели еще вот сегодняшнюю новость обсудить. Вот Айдер уже в начале нашего эфира упоминал. Сегодня вынесли приговор в Южном окружном военном суде в Ростове-на-Дону активисту, проукраинскому активисту Олегу Приходько. Его приговорили к 5 годам колонии строгого режима и присудили уплатить штраф в размере 110 тысяч рублей. У нас есть его синхрон. Во время оглашения вот этого псевдоприговора Олег Приходько реагировал на этот псевдоприговор следующим образом. Давайте вместе сейчас послушаем и продолжим. Вы были коммуняками, рождаетесь коммуняками из дома. У нас в Украине говорят коммуняку, москаляку, нагиляку. Давай, устройство отдыхай. переквалифицировала часть 1 статьи 223. Надеюсь, приеду ты здесь будешь. 2010 год номер 398. Москаляку, нагиляку. Коммуняку, нагиляку. С истечением срока давности осужденного от Рыбак у нас все хотели видать. Хороший повезет. по части 1 статьи 222 прим. Он все это Украина скажет, патриот каждой Украины. Сдох. Незаконно приобретение. Я хочу, чтобы вы сдохли, все знают.
тогда и коронавируса не будет, и терактов в мире, ничего. И Но Украина, китайская граница, все будет классно. Вот так. по части 5 части статьи 23 прим. Адвокат Олега Приходько Назим Шейхмамбетов псевдоприговор прокомментировал следующим образом. Давайте послушаем его. Согласно приговору, Олег Аркадьевич признан виновным и осужден к 5 годам лишения свободы, первый год из которых он по решению суда должен отбывать в тюрьме. Также в качестве дополнительного наказания Олегу Аркадьевичу назначен штраф в размере 110 тысяч рублей. Олег Аркадьевич не согласен с таким решением суда. По мнению защиты, единственным справедливым и правильным решением сегодня могло быть оправдание Олега Аркадьевича и начало процессуальной проверки в отношении тех лиц, которые причастны к фальсификации данного уголовного дела. Защита намерена в установленный законом срок обжаловать решение суда, данный приговор. Адвокат Назим Шейхмамбетов с нами сейчас на прямой связи по телефону. Назим ага, селям алейкум. Алейкум селям. Назим ага, мы ожидали 17-20 лет. Что-то оккупанты на этот раз поскупились. Как я сегодня уже неоднократно говорил, по глубокому убеждению защиты и те, кто следил за этим процессом, наверняка будут с нами солидарны, что единственным правильным решением было бы оправдание Олега Аркадьевича и, безусловно, наказание тех людей, которые причастны к фальсификации. Но, к сожалению, этого не произошло, и да, сегодня суд вынес такое решение, осудив Олега Аркадьевича и назначив ему наказание в виде лишения свободы. Ну вот если без иронии, Назим ага, действительно, какие факты несостоятельности этого уголовного преследования вы бы привели? Об этом говорить можно много, опять-таки, ввиду ограниченности эфирного времени, но можно сказать, что и взрывчатка, которая была обнаружена у Олега Аркадьевича в гараже, и таким образом были обнаружены следы его ДНК на взрывчатке, и мобильный телефон, который был куплен за несколько дней до переписки звонков с обсуждением планируемых террористических актов. И все это в совокупности, оно ярко иллюстрирует и красноречиво подчеркивает, что это дело ничего общего, к сожалению, с юридической практикой не имеет. Это дело, по мнению Олега Аркадьевича, ярко выражено политическое и является, по его мнению, местью за его проукраинскую позицию, за то, что он публично высказывал мнение относительно принадлежности Крыма. В частности, он говорил о том, что Крым является частью Украины, а Российская Федерация, присоединив Крым к своей территории, нарушила международное право и взяты на себя по международному праву обязательства. Скажите, пожалуйста, Назим Бей, а будете ли вы совместно, наверное, с правозащитниками добиваться статуса узника совести политзаключенного для Олега Приходько, международного статуса? Да, но дело в том, что мы непосредственно этим не занимаемся. Есть, насколько мне известно, правозащитные организации, которые номинируют, если так можно сказать, людей или признают людей таковыми, которых преследуют по тем или иным обстоятельствам, в частности по политическим мотивам. Все это уголовное дело было открытым. Ряд средств массовой информации вели онлайн-публикации. Те, кто интересуется, те, кто занимается непосредственным признанием людей таковыми, которых преследуют по политическим мотивам, они вполне могут в этом убедиться, банально изучив все текстовые трансляции судебного заседания. Чок сау у нас. Еще вопрос. А когда примерно апелляция? Я так понимаю, чтобы подавать в Европейский суд по правам человека, это дело нужно пройти все там эти оккупационные инстанции, да? Когда будет апелляция? Да, дать апелляции пока еще неизвестно. Мы в течение 10 дней направим свою жалобу в апелляционный военный суд. После этого, после принятия данной жалобы производства, суд установит дату, назначит рассмотрение наших жалоб. Но пока данная дата неизвестна.
Шухсаглнус Назимага, адвокат Олега Приходько, Назим Шихмамбетов был с нами на прямой связи. Пане Евгене, скажите, что нужно сделать для того, чтобы Приходько признали узником совести на международном уровне? Нужно понимать, что на международном уровне нету такого универсального алгоритма, по которому все лица, которые подвергаются политическим преследованиям, признавались бы как узник совести или политический заключенный. В каждой стране много общественных организаций, которые ведут свой список политических заключенных. Например, в Украине среди тех общественных организаций, которые занимаются Крымом, списки несколько расходятся. Но Олег Приходько, если вы откроете список Крымсоц, других общественных организаций, он там несомненно будет. Вот. Есть на международном уровне такая организация Amnesty International. Это международная неправительственная организация. У нее тоже есть понятие узник совести. Однако критерии, по которым они определяют, не могут быть эффективно применены к Крыму. Например, из того списка политзаключенных они признали узниками совести только Эмира Усейна Куку и Сервера Мустафаева. Олег Сенцов не был признан. На каком основании? На том основании, что Amnesty International говорит, что лица, которые участвовали в насилии или так или иначе призывали к насилию или что готовились к этому, не могут быть признаны узниками совести. Однако эта организация не всегда берет во внимание тот факт, что признательные показания были сделаны под пытками. А в соответствии с Международной конвенцией по противодействию пыток, признательные показания, которые в результате пыток были сделаны, не должны признаваться за действительные. Поэтому я бы сказал, что в первую очередь Украина должна вести диалог между правозахисным середовищем и государственными органами власти для того, чтобы выработать эффективное законодательство, внутреннее законодательство по защите политзаключенных, дать им необходимые социальные гарантии, правовую защиту и более координированно действовать на международных площадках. Скажите, пожалуйста, а вот, ну, как бы это все в жанре благих пожеланий, да, действительно, все это нужно делать. А можно так вопрос вам задать, вы же разбираетесь, а кто это не делает? Вот кто не вносит такие законы, кто не лоббирует их в парламенте? Почему не приняты эти очевидные, вот вы же говорите, вы как правозащитник понимаете, что это очевидные, нужные позавчера вещи. Вот где тот механизм застопорился, где тормоз стоит? Мне кажется, что тормоз состоит в том, что отсутствует достаточно политической воли. Это касается не только темы политзаключенных. Это также касается, например, принятия нужных поправок в Уголовный кодекс и в Уголовный процессуальный кодекс, таким образом, чтобы лица, которые были причастны к тем же политическим преследованиям, подвергались бы санкциям, которые соответствовали нормам международного права. Ведь те преступления, которые совершаются в Крыму, их квалификация, она по действующему украинскому законодательству, она не отображает реалии международного гуманитарного права. А ведь эта санкция намного строже, чем по общеуголовным преступлениям. Поэтому правозащитники пытаются достучаться до разных политических сил, но, к сожалению, як то кажуть, не всі питання стоять, є пріоритетними на порядку денному. А как вы оцениваете перспективы возможного обмена, освобождения наших политических заключенных, или сейчас этот вопрос не стоит на повестке дня? Ну, если исходить из официальных слов омбудсмена Людмилы Денисовой, то были включены около сотни политических заключенных. То есть это практически все. Однако нужно понимать, что осложняет их освобождение. Во-первых, между Украиной и Россией есть определенное соглашение об обмене осужденными лицами. Но эта конвенция, Украина не может ее применить в отношении Крыма, поскольку, ну, понимаем почему. Далее.
Здесь еще нужно пройти очень много внутренних процедур, связанных, например, с тем, что не все лица еще получили приговоры, а те, которые получили приговоры, эти рассмотрения находятся на стадии апелляции. В общем, очень много таких судебно-бюрократических препятствий. Ну и, наконец, есть некоторые группы политзаключенных, по которым очень трудно лоббировать их освобождение. В частности, это касается фигурантов дел Хизб ут-Тахрир. Из 104 политических заключенных по списку Крымсоц, 74 — это именно фигуранты дел Хизб ут-Тахрир. Некоторым, как, например, Марлен Асанов, им дали 19 лет лишения свободы. И здесь еще осложняется тем, что Хизб ут-Тахрир во многих странах, ну не только на территории России и в оккупированном Крыму, запрещена. И здесь нужна действительно адекватная коммуникация с другими государствами, с международными организациями, чтобы этих лиц воспринимали как жертв политических преследований, а не как членов какой-то запрещенной организации. Но и сами политические заключенные ведь не признают, что они являются участниками этой организации. Конечно, тут вопрос к качеству, точнее к отсутствию эффективных следственных действий в том, на чем базируется обвинение. Это подброшенная литература, это тайные свидетели. Вот. Ну и все мы прекрасно знаем, как работает оккупационная репрессивная машина. То есть, смотрите, исходя из ваших слов, я так понимаю, что если бы сейчас вот был сталинский режим, ну просто его уже как бы кейс закрытый, да, и все понимают, что это зло абсолютно и так далее. Вот. Там же тоже были суды, да, своеобразные суды, да, тут закрытые свидетели, там тройки какие-то тоже и так далее. Объявили человека террористом. Ну все, Amnesty International говорит, ну раз обвинили в терроризме, значит он готовился к силовому там чего-то, и он не узник совести. А этого обвинили в связях там с международной террористической там какой-то сетью, да, там, ну все, ну раз оккупанты обвинили, как может Amnesty International с этим спорить, да? То есть тут выбор как бы ярлыка остается за палачом, да, в итоге даже и до сих пор так. И вот как этому противодействовать, что Украина должна подавать эти списки в ООН, я не знаю куда, в международные суды, как-то вот опровергать этот сюрреализм в отношении людей, когда обвиняющий называет их как хочет, и международное сообщество такое, ну да, ну раз путинский суд сказал, ну как можно возражать, да. Здесь Украине нужно выработать тот набор месседжей, с которыми нужно обращаться к разным международным аудиториям. Например, касательно тех лиц, которых Россия обвиняет в членстве в экстремистских или террористических группировках. В первую очередь нужно апеллировать к тому, что независимо от того, этот человек является членом Хизб ут-Тахрир или нет, эта организация является легальной территорией Украины, и Россия, как государство-оккупант, не имеет права распространять свое законодательство на территории Крыма. Далее, то здесь нужно говорить, что использование антиэкстремистского или антитеррористического законодательства направлено не для того, чтобы повышать безопасность и как-то поддерживать общественный порядок в Крыму, а это те инструменты, которые используются для преследования нелояльных групп. Будь то люди с проукраинскими взглядами, как Олег Приходько, или будь то активисты, крымско-татарские активисты, которые помогают своим собратьям, которые страдают от политических преследований. Дякуємо дуже. Чухсагол, нас пане Євгене. Євген Ярошенко, аналітик Кримсоц, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку. Для деоккупации Крыма нужны более действенные международные шаги, в частности, санкции за нарушение прав человека. Об этом на совместном брифинге с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем заявил Владимир Зеленский. Вот что он сказал. Наші оцінки ситуації в окупованому Криму, які стосуються системних порушень прав людини, збігаються. Я вдячний за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. У той же час потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний.
Европейский Союз будет продолжать совместную с Украиной борьбу по деоккупации Крыма. Об этом заявил глава Европейского Совета Шарль Мишель. Вот что он сказал. Ми хочемо, щоб наша співпраця дійсно була ефективною, щоб здійснювалася деокупація Криму. І цю спільну боротьбу за свободу і честь, яку ми повинні вести, Євросоюз і Україна продовжуватимуть. Зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму. Пане Богдане, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну что ж, вот сейчас слышали заявление Зеленского, заявление Шарля Мишеля. Очень часто в последнее время президент Украины начал говорить про Крым, про оккупацию, про нарушение прав человека, про то, что мир должен противодействовать агрессии России. Появляется ли уже у вас надежда на то, что Зеленский будет еще более активно действовать в направлении деоккупации? Ви знаєте, надія має існувати завжди. Незалежно від того, як ми ставимося до президента, тому що так чи інакше президент, він висловлює ті сподівання, які існують в українському суспільстві. Що стосується безпосередньо Зеленського і безпосередньо його позиції по Криму, то, звичайно, необхідно виділити декілька складових. Перше, це, звичайно, необхідність демонстрації самим Зеленським дійсно якихось кроків, тим більше, що певні надії все-таки на нього покладалися. І такі кроки, я думаю, що це чудовий взагалі був крок, який стосувався стратегії щодо повернення Криму, але ми будемо дивитися, яка дійсно буде ця стратегія. З іншого боку, є політичні дійсно моменти, які варто також враховувати. Зокрема, це і рейтинг Зеленського, який знижувався перед такими заявами різкими, і ми бачимо, що Крим додав йому заяв. І Крим, і позиція по Донбасу, і різка позиція по Росії, в тому числі по зрадникам, і по тим зрадникам, які в Криму були. Така позиція дійсно певною мірою додала рейтингу Зеленському. І водночас ще одну складову, яку необхідно виділити в цьому комплексі цього дій, це, звичайно, ці дати, які ми на сьогоднішній момент переживаємо. Тобто дати – це роковини фактично окупації Російської Федерації Криму. Тобто те, що відбувалося у нас з 20 лютого по 16 січня, і от в ці дати, мені здається, дуже багато буде інформації по Криму. Тут питання, розумієте, полягає в тому, чи будемо говорити так само інтенсивно про Крим після 16 числа. Чи будемо ми говорити так само про зрадників, які в Криму, і чи ми будемо говорити, наприклад, про ті санкції, які ми будемо застосовувати до цих зрадників. І чи буде застосовуватися, наприклад, комплексна якась ситуація, комплексні санкції України щодо тих людей, які сприяли, скажімо так, подіям, які відбувалися в Криму, починаючи за російським варіантом з 20 лютого 2014 року. Тому тут необхідно все-таки акцентувати на тому, як будуть розвиватися події, а не виключно виходячи з того, що от ми зараз зосередилися на ситуації, яка буде з Кримом. Тим більше, цікавий момент, звичайно, це те, що РНБО анонсували, на якому буде нібито в тому числі розглядатися питання по Криму і будуть закривати, принаймні будуть озвучені якісь певні кроки, які будуть стосуватися стратегії Криму. І так чи інакше, це дуже добре, те, що відбувається сьогодні, і з точки зору патріотизму, і з точки зору держави, і з точки зору відновлення державного суверенітету. Але давайте знову повторюся, давайте подивимося, що буде відбуватися після 16 числа, після роковин так званого референдуму в Криму. Тобто, на вашу думку, після цього числа така хвиля риторики щодо деокупації Криму, вона піде вниз? Ви знаєте, вона в будь-якому випадку піде вниз, як би цього нам не хотілося. Тут питання в тому, чи будуть системно виконуватися ті дії, які на сьогоднішній момент приймаються, умовно кажучи, на ті ж РНБО. Тобто, чи буде реалізовуватися ця стратегія, про яку весь час будуть говорити? Чи буде реалізовуватися та платформа, кримська платформа, про яку президент неодноразово анонсував? І я гадаю, що якщо ми будемо працювати системно з цим питанням, то це буде оптимальний варіант, навіть якщо тема Криму трохи знизиться. Але так чи інакше, я завжди буду виступати за те, щоб тему Криму підтримувати, тому що ми завжди кожен день, мабуть,
не лише по вашому каналу, я розумію по специфіку вашого каналу, а й по іншим каналам тема Криму має акцентуватися, і люди повинні пам'ятати, що ми Крим будемо повертати. Тому що я бачу, в деяких людей склалося, знаєте, таке якесь песимістичне ставлення до того, що Крим залишиться в Російській Федерації. Я цього не підтримую, і я вважаю, що оце якраз є впливом того, що ми починаємо забувати про Крим, що ми говоримо про Крим виключно в ті дати, коли стосувалися цих трагічних подій, які стосувалися Криму. Необхідно про Крим говорити щодня, і необхідно щодня людям давати надію, як з одного боку адмінмежі, так звані, так і з іншого боку адмінмежі, те, що ми будемо повертати Крим. І цю надію, як на мене, повинен давати представник усіх українців, яким є на сьогоднішній момент президент України. А что еще, кроме лозунгов и красивых слов, правильных слов, что Крым Украина, мы поддерживаем территориальную целостность Украины, мы будем бороться за возвращение территории и так далее. Уже 7 лет с момента военного вторжения России в нашу страну. Вы можете назвать хотя бы 3 практических шага, которые сегодня сделало государство Украины в направлении деоккупации? Я не говорю про инициативы Крымской платформы, все же это сейчас находится на этапе подготовки, про намерения и так далее. Вот 3 практических шага. Ну, це, звичайно, те, що ми розглядаємо в міжнародних судах, що стосується порушення Росії різних міжнародних договорів. І це дійсно це дуже важливо, як на мене, і дуже це важливе питання. Інше питання – це, звичайно, посилення українського флоту, який здійснюється за допомогою, в тому числі, і наших партнерів зі Сполучених Штатів, наших партнерів з Європейського Союзу. Тобто ця допомога нам необхідна, і ми розуміємо, що навіть якщо, точніше, вірогідніше всього ми будемо повертати Крим мирним шляхом. Але так чи інакше сила і позиція сили необхідна України для того, щоб цей мирний шлях він був підтриманий і в тому числі і військовим шляхом. І третє важливе питання – це, звичайно, мовлення на Крим. Так чи інакше ми вже, мабуть, 100 разів обговорювали це питання, але тим не менше ми маємо говорити, що деякі канали існують. Всупереч проблемам з державним фінансуванням, дякуючи, можливо, вашій власній ініціативі існує АТР. Існує той канал «Дім», який на сьогоднішній момент розкручують. Ну, правда, я на сьогоднішній момент навіть не знаю, наскільки він впливовий є в інформаційному просторі. Є ініціатива, низка ініціатив, в тому числі і достукатися до сердець кримчан через соціальні мережі, тому що ми розуміємо, що так чи інакше соціальні мережі на сьогоднішній момент дуже багато чого означають. Ну, якщо ми говоримо про 3 позиції, то я 3 озвучив. Звичайно, все це мало відбуватися в межах якоїсь стратегії і в межах якогось бачення. Тобто, щоб це, знаєте, не виглядало якимось просто поодинокими кроками. Тому що оце ситуація з вашим каналом. То виділяється фінансування, то не виділяється фінансування. Тобто немає якоїсь чіткої позиції щодо того, що от ми будемо використовувати АТР для того, щоб впливати на, умовно кажучи, на позицію громадян в Криму, і це є частиною нашого впливу. Тобто розуміння цього є, а практичної реалізації цього немає. Чому немає? Тому що немає стратегії держави, стратегії повернення Криму. І знаєте, от я реально боюся, що от про ту стратегію, як ми на сьогоднішній момент говорять, що ця стратегія буде виключно папером. Тобто в ній будуть якісь прописані кроки, якісь чудові, правильні кроки, але чи будуть вони пов'язані між собою, і чи будуть дійсно вони реалізовуватися? Ну, давайте будемо дивитися. Хотілося б ні, я оптиміст, і хотілося б вірити, що будуть якісь кроки реалізовуватися. Але чи буде, як показує практика, дуже часто це все закінчується от такими паперами, а тоді змінюється позиція Російської Федерації, Російська Федерація закидає якісь нові чинники, і нам необхідно знову переписувати стратегії. Хоча стратегія мала б враховувати будь-які кроки з боку держави-агресора. Пане Богдане, ви згадали телеканал «Дом». Він же з'явився на супутнику, його ж не було. І мені було цікаво подивитися, що пропонує наша держава замість іномовлення для окупованих територій. Це ж канал, який базується на базі іномовлення, як зрозуміло, колишнього. Я подивився 2 дні вже так, час від часу дивлюся, що там транслюється. Я за цей час подивився
4 чи 5 радянських фільмів, переважно чорно-білих. Там такі, радянські солдати, там люди кажуть один одному: народиться син у тебе, там каже чоловік дружині, назови його руським іменем, пам'ятай, що ми росіяни, там, щось таке. Якщо я так здивований, я думав, що просто це вже неможливо, але цей канал, ось принаймні зараз, можна назвати ностальгія. Був такий канал, пам'ятаєте, він російський, здається, чи там якийсь, і там показували радянське кіно, і радянські там виступи генсеків, там щось таке, там програма «Время». Ось, програми «Время» я поки що на домі не бачив, але дуже здивований таким асортиментом радянського синематографу, який пропонують мешканцям окупованих територій як проукраїнський канал. Я просто не розумію, як ось наші мешканці Криму, наприклад, там кримські татари, дивляться такий державний канал і бачать радянське кіно по ньому. Да? Я просто їхні враження, я не знаю, що мені, як коментувати необхідність такого мовлення на окупований Крим. Я просто дуже здивований, я такого не очікував. Я просто, щоб перевірити мої слова, просто можете програму подивитися, чи просто зараз там увімкнути в вашому телевізорі. Пане Айдер, я готовий з вами подискутувати з цього питання. Єдина проблема в тому, що це державний канал. Тобто державний канал дійсно не повинен, наприклад, акцентувати свою увагу, умовно кажучи, на такій радянській чи російській пропаганді, на радянських чи російських наративах. Це безперечно, тому що є чітка підв'язка і є чітке розуміння, що це канал український. Якщо ми говоримо дійсно про вплив на кримчан, ми маємо розуміти, що частина кримчан є, умовно кажучи, невизначеної. Так? І от для того, щоб пробитися все до розуму цих кримчан, необхідно пробивати їх через такі, знаєте, радянські стереотипи, можливо, які засіли в їхніх головах. Тобто, умовно кажучи, ми демонструємо радянський фільм, а після цього ми різко закидаємо українську інформацію. Таке повинно бути, так. Але це не має здійснювати державний канал, це однозначно. Тому що до державного каналу завжди буде, знаєте, таке... мабуть, дуже визначене ставлення, дуже його будуть порівнювати з позиції офіційної України і дійсно будуть так само, як ви, дивуватися, чому це телеканал, державний телеканал, український телеканал, країни, де відбувається декомунізація, країна, яка здійснює збройне протистояння з Російською Федерацією, країна, яка збирається повертати Крим, вона водночас демонструє на своєму каналі ті фільми, які, по суті, є наративами тієї ж Російської Федерації. І я боюся, що може таке статися, що навіть такі фільми можуть дивитися, коли дойде до новин, їх просто будуть переключати. Тому такий канал мав би право на існування, якби він не був би державним. А державний телеканал, як на мене, він все-таки має більш, знаєте, повинен мати більш таки зважену позицію і більш чітку позицію. Тобто його завдання все-таки інформувати, надавати об'єктивну інформацію, а не спробувати, знаєте, пробивати серця через якусь там ностальгію по Радянському Союзу. Зрозуміло, дякую вам за вашу думку. Я просто дуже здивований. Я думаю, може АТР щось не те робить, може для того, щоб отримати нарешті державну підтримку, ми маємо показувати радянське кіно кримським татарам. Я не знаю, чи може там просто щось не те ми робимо. Я не знаю, я просто розгублений якийсь там. Просто вибачте. Дякую вам. А я предлагаю нам перейти к следующей оккупированной территории, к Донбассу, и обсудить последние новости оттуда. Глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук считает, что осложнение военной ситуации на Донбассе в последнее время – это реакция России на активизацию действий Украины в отстаивании своих позиций. Вот его цитата. Останнім часом і президент Володимир Зеленський, і Верховна Рада, і наша делегація у тристоронній контактній групі значно посилили активність, плюс санкції. Тобто Росія побачила, що Україна від слів перейшла до справи. Те, що раніше не робилося, хоча були можливості, зараз реально здійснюється. Думаю, все це в цілому створило таку ситуацію, коли Росія відчула, що тиск на неї посилюється. І в таких випадках, як показує досвід, опонент намагається довести, що він теж, мовляв, не спить. І він починає якісь дії.
Также Леонид Кравчук отреагировал на сегодняшнее заявление боевиков, в частности, разрешение на обстрелы украинских позиций. Он расценил как угрозы одностороннего выхода России с перемирия. Вот его цитата. Позиція глави української делегації. Ми розцінюємо цю заяву як загрозу одностороннього виходу російської сторони з режиму припинення вогню і загрозу виконання мінських домовленостей. Консультації тривають. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрый вечер. По вашим оценкам, это реально вот такое односторонний срыв перемирия или уже постфактум пришло понимание и Кравчуку, и Зеленскому, что в принципе никакого перемирия и не было, и оно нарушалось постоянно? Ну, знаєте, я би відносився до цього, як би сказати, більш-менш з тої ситуації, яка сьогодні є, спокійно. Чому? Тому що це ясно, що воно рано чи пізно повинно закінчитись. По-перше, українські влади, вона врешті-решт офіційно з ними рожеві окуляри з одного боку, з іншого боку ми повинні розуміти, що санкції самі по собі, вони рано чи пізно дадуть знати, і щось треба робити російської сторони. І російська сторона, ясно, що пробують на початку показати через певні начебто не підконтрольні їм засоби масової інформації. Ну, в даному випадку використовувалось то, що інтернет-видання і інші видання, які є якби на території ДНР, ЛНР, для того, щоб показати, що немає сенсу далі розмовляти з українською стороною і вихід на це. Тобто це послідовні кроки. І ясно, що за цим може послідувати і ескалація більш потужніша, ніж те, що є. Але для цього у нас є відповідні структури, я маю на увазі розвідного співтовариства, яке своєчасно думає, що керівництво України про це поінформує. Пане Богдана, есть ли действительно, как вы думаете, риск эскалации конфликта? И готова ли Украина на возможное полномасштабное вторжение со стороны РФ? Ну, чому ми говоримо про ризик? Ескалація конфлікту вже відбувається. Тобто фактично ми переходимо до ситуації, яка до тої ситуації, яка існувала до 27 липня минулого року, тобто до моменту проголошення перемир'я. Тобто так чи інакше все рівно до цього мало перейти, бо ми розуміємо, що військовий тиск – це єдиний тиск, який на сьогоднішній момент залишається у Російській Федерації. Це фактично чи не єдиний аргумент, який вона може використовувати проти України, в тому числі протиснувши якісь там свої позиції. Як на мене, тут, мабуть, ескалація розпочалася не з посилення позиції України, а з розуміння російської стороною те, що Україна не піде на поступки. І те, що відбулося пізніше, це санкції проти медведчуківських каналів, санкції проти окремих російських діячів, ну, умовно кажучи, російських, українських зрадників. Все це відбулося вже потім. Тобто ми бачили, що так чи інакше ескалація вона почала відбуватися десь з січня, а позиція української сторони почала посилюватися десь з лютого. Я маю на увазі внутрішня ситуація. Мені здається, що на сьогоднішній момент Росія просто не має інших можливостей щось достукатися, і вона намагається не стільки залякати якоюсь великою війною, скільки залякати падінням рейтингу Зеленського, який постійно заявляє, що на Донбасі, що він досягнув миру на Донбасі. І фактично вона б'є персонально по ньому, в тому числі через такі загострення, які відбуваються на Сході. Тому мені здається, що в цій ситуації необхідно виходити з того, що Російська Федерація так чи інакше вона буде зацікавлена в загостренні ситуації на Донбасі. Більше того, ми маємо розуміти, що загострення ситуації на Донбасі воно вигідно російській стороні, хоча б для того, щоб утримувати частину проросійського населення, яке є в так званих ЛНР і ДНР, в обіймі, в власних обіймах. Тобто, щоб ці люди просто не почали
переналаштовувати свої багнети на російський бік і не почали розповідати, що Росія зрадила їх, Росія їх підданула, хоча за великим рахунком так воно і відбулося. Мені здається, що це налаштовування проти України – це фактично єдиний аргумент, яке Росія може сьогодні використовувати на Донбасі, тому що ні економічних здвигів там немає, ніяких там соціальних здвигів немає. Більше того, внутрішня ситуація, економічна ситуація в Російській Федерації і ті санкції, які посилюються проти Росії з боку західного світу, вони говорять тільки про одне. Вони говорять про те, що фінансування так званих республік буде зменшуватися. А чим менше буде фінансування, тим відповідно буде зростати недовольство в цих республіках, і відповідно це недовольство десь треба спрямовувати. І от Росія не знає кращого варіанту, як спрямовувати це недовольство в бік України, тобто формувати такі українофобські настрої на Донбасі. Дякуємо, пане Богдане. Дякую. Чухсаголос Богдан Петренко, заступник директора Українського інституту дослідження екстремізму, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, чуєте? Так. Вот можно ли вот всю эту историю, санкции против опричников Путина, жесткие последние заявления Зеленского считать таким поворотным моментом в определении позиций Зеленского по Донбассу? Иными словами, прозрел ли Зеленский и действительно вот нет ли уже того ожидания, о котором вот эта фраза очень уже известная, да, увидеть мир в глазах Путина и так далее? То есть этого уже нет? Ви знаєте, я сказав би, що Зеленський прозрів ще задовго до візиту. Але питання полягало в тому, що, скоріш за все, дипломатичні заходи вживалися для того, щоб поступово Європу повернути в правильне русло і показати, що врешті-решт це не Україна винна в цьому конфлікті, це Російська Федерація. Ви ж бачите, що до цього часу Німеччина тримається і пробують відокремити, будемо казати, газохід, Північний потік-2 від тих процесів, які сьогодні відбуваються на Донбасі. А це насправді не так. І для того, щоб Європу поступово, врешті-решт, привести до тих санкцій, на мій погляд, Зеленський вживає всі можливі, і в тому числі Міністерство закордонних справ, і неможливі заходи. І цей візит, він тільки зайвий раз буде підкреслювати те, що і вже, до речі, пролунали заяви такі, що, в принципі, вже на Російську Федерацію не дивляться як на нейтральну сторону, яка начебто не причетна до цього конфлікту, а вже є нотки в керівництві Європейського Союзу того, що Росія причетна до цього. І я сподіваюся, що санкції будуть впроваджуватись, потужні санкції будуть впроваджуватися, але фактично завдання України і далі нарощувати ці зусилля і показувати то, що не все так просто. Тобто не думайте, що Російська Федерація не працює в цьому напрямку для того, щоб показати, що вона начебто не винна в цьому процесі, що це виключно Україна. Згадайте то, що мітинги журналістів закритих каналів, вони, значить, зараз проходять під закладами Європейського Союзу в Україні. І основна вимога, значить, боротьба за свободу слова. Насправді ж ми ж чітко всі розуміємо, і вже це заявлено неодноразово і в Сполучених Штатах, і в Заході, що це є рупори пропаганди. Тому тут постійність, наполегливість, і я думаю, що результат буде досягнутий. Дякуємо дуже, пане Ігорю. Дякуємо. Чухсаголос Ігор Козій був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці. Пане Игорь упомянул «Северный поток-2». Я предлагаю продолжить эту тему и обсудить со следующим нашим гостем. Правительство Германии продолжит искать пути для диалога по отмене санкций против российского газопровода «Северный поток-2» с новой администрацией президента США. Об этом говорится в ответе правительства ФРГ на запрос фракции «Союз 90 зеленые». Давайте послушаем квинтэссенцию этого сообщения. Уряд Німеччини тісно погоджував проблематику екстериторіальних санкцій з партнерами в ЄС і брав участь як у 2020, так і в 2021 році у Вашингтоні в демарші кількох країн-членів ЄС проти цих санкцій США. Як і країни-члени ЄС, так і уряд Німеччини на двосторонній основі продовжить шукати шляхи діалогу з цього питання з новою адміністрацією США.
Это был ответ, да, на запрос партии «Зеленых» в Бундестаге. Но от партии «Зеленых» удивительное дело, что обычные экологи, они такие, ну, левацко настроенные в некоторых странах, да, а у нас, вернее, не у нас вообще это не имеет отношения к экологии. Вот, а партия «Зеленых» Германии, это, как мне говорили вот мои немецкие друзья, это самая антироссийская партия вообще в Бундестаге, да, и эта партия выступает против этого Северного потока не только потому, что он там экологию нарушает, это один из аргументов, но аргументы у них и политические, насколько я знаю, что это газопровод хочет обнулить как бы влияние Украины на транзит, и после этого как бы и нападать будет легче, и всяческим образом давить на Украину с Путину будет легче, и Украина уйдет из поля зрения ключевых, ну, де-факто уйдет, формально-то нет, ключевых европейских держав, таких как Франция и Германия. Германия, конечно, ведет себя как наиболее такая пожилая Европы, которая, в общем, опытная уже достаточно в таких делах с русскими фюрерами. Телевизор все-таки мешает высказываться прямо, вот, но и так уже и этак, и так уже и этак. Они трогают этот вот шланг путинский, уже и так хотят в себя, значит, его воткнуть в Германию, и так, и эдак, и уже с Байденом Америка вроде как сопротивляется. Кстати, это будет хороший тест на то, действительно ли Байден, администрация Байдена настроена серьезно разговаривать с русскими или нет. Вот если вот этой пожилой европейской державе удастся продавить этот Северный поток, ну там и Франция на подхвате тоже такая, в общем, такая политическая вертихвостка часто в европейские. Они сейчас с Советским Союзом шашни крутили. Там такие, просто Гульсум не помнит, она тогда еще не существовала в истории крымстатского народа. Слава Богу, что сейчас существуешь. Вот. Они уже этим занимались еще при Советах. Так что вот это Северный поток-2 это самый крутой тест вообще насчет того, что будет дальше. Потому что протащить эту историю, договориться, по сути дела, будет договор-то не Байдена там с Меркель или кто там за ней ведет, этот человек, который вообще, так сказать, Путина, похоже, любит, ее наследник. Вот, а это будет договор, по сути дела, с Путиным, да. Будем наблюдать, будем внимательно смотреть за тем, что будет происходить. Простите меня за такой немножко, может быть, неожиданный комментарий. Давайте подключим к нашему эфиру сейчас Игоря Айзенберга, професора, завідувача кафедрою комп'ютер-сайенс університету Манхэттен Колледж в Нью-Йорке. Пане Ігор, вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго вечера. Вітаю вас. Добрый вечер. Какую позицию по Северному потоку-2 стоит ожидать от новой администрации президента США? Ну, нова адміністрація висловила свою позицію. Вона її висловлює майже кожного дня на брифінгах в Держдепартаменті. Постійно спікеру Держдепартаменту Неду Прайсу задають такі запитання, як і спікеру Білого дому Джен Псакі. Позиція нової адміністрації дуже негативна щодо Північного потоку-2. Вони постійно кожного дня підкреслюють, що це шкідливий проєкт, шкідливий для всіх і для Європи, оскільки він суперечить європейській енергетичній політиці, оскільки він буде загострювати ситуацію, оскільки він надасть Росії змогу шантажувати європейські країни, передусім Україну. Шкідливий для Сполучених Штатів. Тобто позиція нової адміністрації дуже негативна. Але я просто чув, що пан Айдер перед тим, що вони підключили, казав. Я впевнений, що Сполучені Штати з Росією перемовини про Північний потік-2 вести не будуть. А з Германією? А з Німеччиною Сполучені Штати ведуть розмови про Північний потік-2, і саме з Німеччиною їх і треба вести, тому що Німеччина є союзником Сполучених Штатів. Перемовини з Путіним взагалі не мають ніякого сенсу, взагалі ні на яку тему, як на мене.
Я не є радником адміністрації, але просто перемовини з співробітниками 5-го управління Комітету державної безпеки СРСР можна вести лише за принципом політв'язнів ГУЛАГу. Не вір, не бойся, не просі. Це єдиний принцип, за яким можна спілкуватися з такими людьми, як Путін, тобто з ними просто немає про що говорити. Я просто почему спросила про Германию. Мы видим, что Германия сейчас ищет пути для диалога по отмене санкций. Вот есть ли вероятность того, что США снимут санкции с проекта, если будет нейтрализована или даже уменьшена угроза остановки транзита российского газа через Украину? Я думаю, що ні. Ті санкції, що є, Сполучені Штати не будуть скасовувати. Но проблема в тому, що я почитав минулого тижня, Держдепартамент представив звіт у Конгрес. Він повинен представляти звіт кожні 90 днів щодо цих санкцій проти Північного потоку-2. І наразі виходить, що продовжується будівництво, воно продовжується російською компанією, проти якої вже введено санкції. Тобто, що з цим можна зробити, мені сказати важко. Особисто я думаю, що Росія буде продовжувати, будь-що буде намагатись добудувати цей газогін. Я, об'єктивно кажучи, думаю, що цю добудову можна відтермінувати, але якщо у Росії є технічні можливості добудувати потік, і Німеччина не відмовиться від нього, то рано чи пізно вони його таки добудують. Тому що ясно, що не буде ж ніхто розпочинати війну. Скажімо, ніхто не буде посилати бомбардувальник для того, щоб розбомбити це будівництво. Я думаю, що для того, щоб цей проєкт не відбувся, зупинити його може лише Німеччина. І Сполучені Штати з Німеччиною розмовляють на цю тему. Звичайно, що не оголошуються деталі цих перемовин, але навіть от вчора речник Держдепартаменту Нед Прайс на брифінгу сказав, що Сполучені Штати знаходяться в постійному контакті з Німеччиною і з іншими європейськими країнами, і з Україною, в тому числі, щодо цього. І повторюю, що позиція адміністрації незмінна, цей проект шкідливий, адміністрація буде робити все можливе, щоб його зупинити. От я кажу ще раз, що європейські компанії, власне, відмовились через санкції або через загрозу санкцій брати участь, тому процес будівництва загальмувався. 18 європейських страхових компаній вже відказались. Так, але от згідно цього звіту Держдепартаменту, яке було надіслано до Конгресу, продовжується будівництво суто російськими силами. Всупереч санкціям. От що з цим робити, сказати важко, тому що якщо у Росії технічні можливості є, вона буде продовжувати це робити. В такому випадку зупинити цей проєкт, звичайно, що може Німеччина. Поскольку цей газогін іде в Німеччину. Вы знаете, это, конечно, такая ситуация, которая очень подходит под российскую такую поговорку: сучка не захочет, кобелек не вскочит. Да, вот прям просто подходит очень сильно. Тут действительно, как вы говорите, все зависит от Германии. И вот то, в чью сторону она возьмет, фактически Америки или России в этой всей истории, наверное, это будет такой, певний Рубікон міжнародної політики. Ще до України теж. Я з вами згоден, тому що це дійсно залежить від Німеччини. Тому що якщо б Німеччина відмовилася від цього проєкту, то він би не відбувся, звичайно. Якщо Німеччина не відмовиться, Росія буде продовжувати будівництво. Я думаю, що у Росії технічні можливості обмежені, але і при обмежених можливостях рано чи пізно вона буде здатна його добудувати. А куди вона буде строїти-то його? Вот нате вам шланг. І що, якщо
Германия не возьмет, то ничего не будет. Кстати говоря, заметили, да, что как сошли на нет вот все эти разговоры про санкции за Навального, там такая была грозная Меркель, такие немцы были возмущенные, вот отравленный человек, вот фрау канцлер там у него в больнице, все такое прочее. И раз санкции против офицеров, там 4 офицеров российских, которые и так никуда не выезжают, и не так им эти санкции вообще безразличны. То есть понятно, что это все равно, чтобы, не дай бог, не тронуть нашу вот эту трубу, чтобы все-таки иметь их до последнего, бороться за то, чтобы она пошла в обход Украины в Європу. Проблема, я думаю, що велика проблема, звичайно, в тому, що брудні гроші можуть робити дуже брудну роботу. І можливості, розумієте, я абсолютно розумію, що нова адміністрація Сполучених Штатів є абсолютним супротивником цього будівництва, цього газогону. Тому що він шкідливий для американських інтересів просто, тому що будь-який успіх Росії геополітичний буде, це шкідливо для американських інтересів. Просто за умовчанням. Але як запобігти закінчення будівництва? Я думаю, що найкращий шлях з боку нової адміністрації – це вести перемовини з Німеччиною. Там ще справа ускладнюється тим, що в Німеччині вибори мають відбутися цього року, і вони відбудуться точно до того, що Росія буде здатна добудувати газогін. І далі питання буде в тому, який буде новий німецький уряд, тому що пані Меркель, вона чим далі, тим більше вона стає як про політиків, які не переобираються на наступний термін, кажуть, кульгава качка. Так? Я без образ, просто вона знаходиться в такій ситуації, коли через півроку приблизно в Німеччині будуть вибори, і вона піде з посади. Тобто, чим ближче будуть вибори, тим менше буде її вплив на цю ситуацію. Там можуть тому працювати інші сили в Німеччині, які зацікавлені в тому, щоб добудувати Північний потік-2. І далі буде важливе питання в тому, хто виграє вибори, якою буде нова коаліція в Німеччині. Тому що якщо партія Зелених увійде до коаліції, то партія Зелених є дуже таким гучним супротивником цього газогону. Думаю, що однією з умов її участі в коаліції буде те, щоб зупинити це будівництво, щоб Північний потік-2 не відбувся. От якось так. Санкции Европейского Союза по Навальному, которые вы упоминали, они ведь синхронизированы с санкциями американскими. Правда, американцы ввели санкции против 7 высокопоставленных лиц РФ из-за отравления Навального. Насколько эти санкции вообще эффективны, и осмелится ли все же Байден и его администрация ввести более радикальные санкции, те санкции, которые были приняты Конгрессом США еще в 2017 году и которые были блокированы адміністрації Трампа? Я би сказав, що найбільш суттєві санкції, які вчора були запроваджені адміністрацією Сполучених Штатів, це не проти 7 фізичних осіб, хоча це доволі високопосадові особи. Такі як Бортніков, Кирієнко, і там 2 заступники міністра оборони. Тому що це такі символічні санкції, не знаю, чи є у них реальні статки в американських юрисдикціях, можливо, у їхніх родин є, хто ж знає. Там є санкції проти Росії економічного характеру. Там є фактично заборона на експорт в Росію будь-чого, що може стосуватись оборонного сектору та використовуватись в оборонному секторі. Навіть фактична заборона, вона буде діяти через півроку. Не експорт в Росію будь-чого, що стосується співробітництва в космічній галузі.
там на півроку відтермінування цієї заборони є. Тобто там досить суттєві економічні санкції, які би я порівняв з санкціями, які президент Рейган ввів проти Радянського Союзу в грудні 1981 року, після того, як Радянський Союз, за те, що Радянський Союз сприяв введенню військового стану в Польщі 13 грудня 1981 року. Тобто там заборона експорту в Росію товарів та послуг, які можуть бути будь-яким чином використані в російському оборонному секторі. Це фактично, до речі, це абсолютно в дусі закону від 2 серпня 2017 року, який адміністрація Трампа просто ігнорувала, не виконувала, яким було передбачено санкції проти російського оборонного сектору. Ну, тобто, наприклад, для Росії тепер буде проблема навіть закупляти легальне програмне забезпечення виробництва американських компаній, тому що це все буде тепер ліцензуватись, кожна заявка буде розглядатись окремо, там, значить, і в цьому рішенні про санкції сказано, що буде діяти презумпція відмови, тобто будь-який запит на виключення з цих санкцій буде розглядати з точки зору, чи треба відмовити. Там фактично реальні виключення можуть бути лише для надання гуманітарної допомоги. І там одне виключення, що це не стосується експорту обладнання, яке використовується для безпеки польотів цивільної комерційної авіації. А все інше, практично експорт в Росію заборонений. От всього іншого, що може мати якесь подвійне використання. Я би сказав, що основні санкції – це саме оці санкції економічні. Тому що, ну, звичайно, що заборона Бортникова на в'їзд до Сполучених Штатів або там Кирієнко, ну, це такі символічні речі. Не знаю, чи, можливо, у їхніх родин, на їхні родини якісь ставки записані в американських юрисдикціях, ну, тоді, значить, будуть санкції проти цих статків. Ну, як на мене, от основні санкції з тих, що Америка запровадила вчора, це саме от економічні санкції. Якщо значить, не бачили, можна, є на сайті Держдепартаменту їхній перелік. Я переклав на російську в своєму Фейсбуці, просто російською їхній перелік опублікував вчора ввечері. Там доволі такі суттєві речі, які пройшли, як на мене, вони поза увагою залишились, тому що чекали. От треба, розумієте, якщо хтось чекає, що будуть санкції запроваджені проти Путіна, ну не буде цього, тому що не запроваджуються санкції проти голів держав, навіть ворожих держав. І навіть дружніх держав, тому що, скажімо, у Сполучених Штатах пару днів тому було опубліковано звіт, який до цього часу був секретним розвідки щодо вбивства журналіста Джамала Кашоджі, що вбивство було зроблено за наказом саудівського принца. Мухаммеда бен Салмана. Ну так, але Сполучені Штати не запроваджують проти нього санкції. Ну, це треба брати до уваги, що є реальне життя, реальні відносини між країнами. Справа в тому, що будь-які санкції проти Росії, вони працюють кумулятивно, вони працюють з певним таким, я би сказав, сувом у часі. Тому що ефект від них накопичується. Це відбувається повільно. Розумію, що нам би всім хотілося, щоб імперія зла зникла вчора. А вона є сьогодні, на жаль, вона ще буде завтра. Але я думаю, що такі санкції, от як були запроваджені вчора, саме економічна частина санкцій, вона буде дуже сприяти економічному послабленню Росії. А це якраз є дуже важливим. І це, до речі, от що ще важливо, що вчора всі американські представники, які говорили на цю тему офіційно, вони казали, що це лише початок, тому що продовжується значить, фактично ревізія розвідкою
стану відносин Сполучених Штатів з Росією з усіх точок зору, враховуючи усі проблеми, які створює Росія Сполученим Штатам та інтересам Сполучених Штатів в світі. І це аналіз, який Байден доручив новій директорці національної розвідки зробити, він продовжується. Але він буде тривати, як Джен Псакі, прес-секретарка Білого дому, сказала, він буде тривати не місяці, він буде тривати максимум тижні. А далі будуть наступні дії. І вчорашнім рішенням Сполучені Штати, думаю, дуже добре показали Росії, що на будь-який ворожий крок, на будь-яку наступну злоякісну дію будуть протидії. Причому, на відміну, скажімо, від республіканських адміністрацій, демократичні адміністрації США ще дуже опікуються правами людини. Я не знаю, чи, скажімо, хтось в Україні дивився, зараз дуже таки відкритий у нас Держдепартамент, буквально кожного дня там на сайті з'являються заяви держсекретаря, заяви Держдепартаменту з приводу порушень прав людини в різних країнах, у тому числі з приводу порушень прав людини в Росії, у тому числі. Це, розумієте, накопичується крок за кроком. В якийсь момент будуть нові санкції, в якийсь момент потім будуть нові санкції. Тобто на кожний цей злоякісний крок Росії обов'язково буде відповідь. Відносини між США та Росією будуть дуже прохолодними в найближчі роки. Тому що це діалог буде на такому рівні, як був діалог між адміністрацією Рейгана та Радянским Союзом в первой половине 80-х. А что касается диалога с руководством Украины, до сих пор не состоялся телефонный разговор Байдена с Зеленским. Как вы думаете, почему? И второе, сегодня нам стало известно, что Зеленский пригласил Байдена принять участие в саммите Крымской платформы. Стоит ли рассчитывать на то, что Байден примет в ней участие? Значить, відповідь на перше запитання. Ну, Байден, до речі, він не спілкувався з усіма лідерами усіх навіть держав, навіть членів НАТО. З кількома з них спілкувалась віце-президент Харріс. З деякими країнами не було спілкування членів НАТО на рівні міністрів закордонних справ, тобто держсекретар Блінкен спілкувався. І, до речі, держсекретар Блінкен мав розмову з міністром закордонних справ України Кулебою. Там повідомлення Держдепартаменту про розмову, ну, така вона була дуже тепла з боку Сполучених Штатів щодо ставлення до України і усіх проблем України. Я не знаю, чому не відбулася розмова між Байденом та Зеленським. Напевно, Зеленському слід чекати на це частково, принаймні, відповідь і у тому, як він ставився до Байдена. Період, коли Трамп його просив проводити розслідування стосовно Байдена, Зеленському слід чекати відповідь у кримінальних справах, які проти Байдена там порушувала Генеральна прокуратура України. Я не думаю, що це може мати вплив на стосунки між Сполученими Штатами і Україною як державами. Як ви розумієте, і в заяві Байдена, і в заяві Блінкена, які були минулого тижня з приводу 7-ї річниці початку агресії Росії проти України, сказано, що Сполучені Штати підтримують та будуть підтримувати тих в Україні, хто бореться за свободу України, за відновлення територіальної цілісності України, за суверенітет України, за те, щоб Україна була розвиненою демократичною державою. Тобто це показало, що Сполучені Штати подають руку тим, хто є патріотами України, хто буде боротися за те, що було перелічено. Я думаю, що розмова відбудеться.
Треба, я ще раз кажу, це не треба в цьому шукати, що якось Байден погано ставиться якимось чином. Навіть не до України Байден ставиться дуже прихильно. Не треба в цьому шукати, що Байден погано ставиться до Зеленського. Я думаю, що просто він розмовляв з достатньо обмеженою кількістю голів держав до цього часу. Переважно кілька разів він розмовляв з головами держав та урядів, які є головними союзниками. Ні, ну просто чому ми питаємо? Тому що він з Путіним розмовляв, так би і не питали. Ну, з Путіним, розумієте, з Путіним він розмовляв, але як розмовляв? Ви читали звіт? Так, я читав, звісно. Він сказав йому все, що він про нього думає. Тобто, от така була розмова. Ну круто, добре, нехай продовжує так тримати. Я вам дякую, пане Ігоре. Я підписався вже от щойно на вас у Фейсбуці. Будемо на контакті. Дуже все цікаво, що ви розповідаєте. Дякую вам дуже і хочу побажати здоров'я передусім усім. І хочу сказати, що все буде добре. Я розумію дуже, що нам би всім хотілося, щоб все було добре вчора, позавчора. Але я впевнений, що все буде добре, що обов'язково добро переможе. І потрібен час. Ну, от, треба розуміти, що потрібен час. Розумієте? Буде все гаразд. Ігор Айзенберг був з нами на прямому зв'язку. Професор, завідувач кафедрою компьютер-сайенс университета Манхэттен Колледж в Нью-Йорке. Ну что ж, мы завершаем этот блок. Мы с вами не прощаемся, мы вам говорим до свидания. В студии для вас работали я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдер Муждабаев. Буквально через несколько секунд мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, Корушкенчик.
Ассаляму алейкум, хайырлы шамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерджілері, Сейф АТР Қырымның сесі яйында олмалы марафонны серетесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Невбеттеке ярым дақа девамында Қырым ве Қырым етрафындаки сонки хаберлер ақында музыкерлерімізні девам етейджекміз. Яйнымызға қошылған мұсафирлер әле, сайгылы достар, сізді бізім яйнымызға қошыла білесіңіз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасыны тақдим ете 073-419-41-58 Вайбер вастасыйлы бедава шекелде студиямызға телефон açmaға имканыңыз бар. Яда скайп адресін де қолана білесіңіз. atr.tv біздің адресіміз. YouTube каналымызға да абоне олыңыз, сайғылы достар. Телеканал ATR латинный левбесінен балабан арифлер или біздің адресіміз. Анда біз емжанлы шекелде емде программаларымызны соңрадан юклейміз. Оларына анда бақмаға имканымыз бар. Бұнен бераберлікте ATR телеканалының сайтына да абоне ола білесіңіз. Экранларыңызда сайтымыздың адресini көресіңіз. atr.ariflerinen.ua анда абоне олып біздеріні дестек етмеге де имканыңыз бар. Бұл күнге қадар біздерге мали ве мадди дестекні көргенлерге тешеккүрлерімізді білдіреміз. Яйынымыздың башында келініс Роман Спиридонов нашымды бізле жанлы шекілді бағылайық. Біздерге заман информацион программасында неяқта тариф етежеклеріні аңлатажақ. Рома, селям алейкум, бұйыр. Алейкум селям, Гульсум. Сегодняшний день оказался богат на события, связанные с оккупированным Крымом, в том числе и трагическими датами. Вот о некоторых из них я сейчас расскажу. Крымчанина Олега Приходько оккупанты приговорили к 5 годам колонии строгого режима и штрафу в 110 тысяч рублей. Южный окружной военный суд в Ростове-на-Дону вынес незаконный приговор по сфабрикованному уголовному делу за якобы попытку совершения террористического акта, а также подготовку поджога генконсульства во Львове. Летом 2019 года, якобы который планировал Олег Приходько. И вот первый год Олег Приходько проведет в тюрьме, где будут условия хуже, чем в колонии. Он будет постоянно находиться в помещении, и будут только редкие прогулки там, на несколько минут в течение дня. Адвокаты крымчанина намерены обжаловать решение этого суда, потому что сам Приходько вину не признал, а уполномоченная по правам человека Украины Людмила Денисова осудила незаконный приговор и заявила, что это месть оккупационной власти Приходько за его проукраинскую позицию. Ведь он публично называл незаконным так называемое присоединение Крыма к России. Я напомню, что украинского активиста Олега Приходько ФСБшники задержали в октябре 2019 года. У него дома провели обыск, якобы нашли украинскую символику, портрет Степана Бандеры, красно-черные флаги, а в гараж подкинули тротиловую шашку. Вот о том, что сказал Олег Приходько во время оглашения приговора, мы подробно расскажем и покажем в нашем выпуске «Заман». Минутой молчания почтили память крымского татарина Ришата Аметова в Верховной Раде Украины. Это произошло по инициативе народного депутата и заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтема Чийгоза. Дело в том, что Ришат Аметов стал первой жертвой российской оккупации в Крыму ровно 7 лет назад. Оккупанты похитили его, пытали, а потом жестоко убили. 3 марта 2014 года он вышел на площадь Ленина перед Советом министров на мирный протест против российской агрессии, а его оттуда увели неизвестные. Вот до сих пор не установлено, кто это был, то ли так называемая самооборона, то ли переодетые российские ГРУшники. Увезли его в машине в неизвестном направлении. И только 15 марта его тело было найдено в Белогорском районе, замученное и изувеченное. 18 марта 2014 года его пришли с ним проститься огромное количество крымчан, крымских татар. Эти похороны были окружены полицией, потому что боялись, что это перерастет в массовый протест. Вот и у Ришата Аметова остались жена и 3 маленьких детей. Оккупанты задержали жителя Симферополя за публичное оправдание терроризма. ФСБшники пришли к нему с обыском, а потом отвезли в управление свое. Симферопольца оккупационные силовики уже назвали сторонником праворадикальной идеологии. Против него возбуждено так называемое уголовное
дело за публичное оправдание терроризма или пропаганду терроризма, задержанному грозит до 7 лет лишения свободы. Вот кто этот задержанный, его имя и в чем конкретно его обвиняют оккупанты, пока неизвестно. Это вкратце то, о чем мы будем говорить сегодня в наших выпусках «Заман». Вот уже буквально через несколько минут в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсом. Чоқсағыл Роман, бұл бізді мұхбермас Роман Спиридонов еді. Бізле жанлы бағда ньюзрумдан заман информацион программаларына сейретіңіз бір қач вақыттан sonra сәйғылы достар менісе оның айтып кечкен хаберлеріні сізіле музакире етмеген, қошыла жақ мұсафірлеріміз іле музакире етмеге істемі. Қатенде бүкін 3 март күні 2014 сенесі Қырым татар фуаллерінден бірі Ришат Аметов бұл самооборона векиллері тарафындан қачырылған еді. Оны тұтып белі олмаған йөңеліште алып кеттілер. Соңра 2 аптадан сон бұл сөзде референдумның гебір қач күн қалар екенде, оны орталан койының живарларында яне жансыз беденini işkencelerге марус қалған жансыз беденini таптылар. Ришат Аметовның қатырасыны сүкінет дақасы еле аңмақ үшін бүгін Украина юқары шурасында Европейская солидарность фирқасындан милlet векілі Ахтем Чийгоз чықышта бұлынды ве бойле айтты, келіні сон деңлейік. Сьогодні рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Ришат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Україну. Қырым-татар милли әрекет іштиракчысы Энвербей Куртиев бізле шымды жанлы бағда. Энверға, селям алейкум. Алейкум селям. Энверға, Ришат Аметовны бізде бүгін яйынларымызда елбеттеке аңмақтамыз. Сіз бұл месле етрафында не айта білесіз? Elbette bu 7 yıl o günde öyle bir vakıya oldu. Rifat Ametov'u vahşice öldürdüler. Biz onu hepsimiz duyduk. Ve Rifat Ametov'un ölmesi elbette kurban ketti. Ukrayna için, Kırım için, vatan için ketti kurban. Öyle insanları hiçbir vakitte unutmak mümkün değil. Ve hepsiniz bilesiniz, Ukrayna devleti Rişat Ametov'a посмертно deyin Geriye Ukrayna vergenler. Evet. Ama Rişat Ametov bir tane değil, öyle vahşice öldürülgen. Ondan gayrı daha da başka insanlar var. Ve onu kaydetmek gerek ki bir tanesine bu hakimiyetler tapıp olamadılar ne için degende. Ne için tapıp olamadılar? Çünkü onlar özleri o vahşice öldürdüler onu ve özleri yapkanlar bu meseleyi. Onun için tapıp olamayacaklar da hem de bu zamana kadar bilmeyiz. Ergin kanda, başkaları kanda, ölgenlerim, ölmegenlerim, biz hepsimiz isteyik, onlar kayıtsınlar evlerine, ana babalarına, ama 8 yıl geçti daha bir denesinden bir haberimiz yok. İşte öyle vaziyet, yaramay vaziyeti. Enver ağam, Rишат Аметов işgal başlaganından sonra işte kaçırılgan böyle ilk insanlarımızdan biriydi ve onun için zaten onu işgalinin birinci kurbanı deyip adlandıralar. Fakat onun cansız bedeninin bu sözde referendumdan birkaç gün önce tapılması sizin fikriniizce bu tesadüf edi mi? Ya da mahsus öyle yaptılar ki işte vatandaşlarına yani insanlarını korkutmak için. Ben bilesem mahsus yapılgan şey o. Çünkü Rişat Ametov o tek piket değil, o bankomatga barmak istedi. Demek o vatanına koçalamak için çıkkan.
Onu mahsus yaptılar. Siz de öyle şeyler yapsanız size de öyle şey olacak diye korkutmak için yapkanlar. Onu ben belesem tek korkutmak için yaparlar onu. Hem de öyle o maksatla yapılan şeydir o. Буне бераберликте бүгін да бойле бір қарар алынды. Ростов-на-Дону шерінде нандаке Арби, Женюби Арби махкемесі Украина ватандашы, Украинлі фааль Қырымлы Олег Приходькоға қаршы бойле бір үкім чықарды. Демек, она 5 ел описхане жазасы веда 110.000 рубле пара жазасы берділер. Яғни бойле вақши бір жазаны она лайық қорды бүгінге ешғалжы қадылар. Не дерсіз бұл она қаршы алынған қарарға ве насыл асында не бекледіңіз ма анен бойле қарарды? Ну, мен белесем öyle karar beklemek mümkün edi. Çünkü bu uların mahkemeleri hukuki mahkemeler değil o. Ne isteseler onu yaparlar. Bana bilirsin şimdi yakında tentuvlar geçirdiler. O tentuvlar da anlaman çaresi ne için o balların kapaylar ve kabatlaylar. Benim fikrimce şimdi bizim hukukla uğraşan insanlara böyle şey yapmak gerek. Şimdi Kırım platforması olacak. Yeah. Anda elbette bu meseleyi de götürmek gerek ve buna şimdi meclisin yaptılar bu teröristik organizasyon değil, bu ekstremistik organizasyon değil, kapattılar. Şimdi Hizbut Tahrir'in de как teröristik teşkilat. Teröristik organizasyon deyip öyle spiskalarına koyulganlar. Ben bilesem bu hukukçularımız bu Kırım platformasında öyle hareketine çıkmak gerek. Ya da Organizasyon Объединенных Nasyonlar'ın mahkemelerine ya da insan hakları mahkemelerine çıkmak. Ama bu Kırım platformasından çıksa pek yaxşı olur edi. Bu organizasyonların bu spiskalardan çıkarmak öyle maksadıyla. Çünkü biz şimdi hepsimiz desek bunlar terörist değil, bunlar bizim vatandaşlarımız, elbette bunlar terörist değil. Ama spiskadan almak gerek. Onlara değilsin mi, varsın mı, bir kapik. Spiskada varsın mı? Bu organizasyon ve bu organizasyon üstünden kılınacaklar ve kılınacaklar. Ya bu Rusya için zaten bir kapık halkara teşkilatlarının algan kararları zaten bugüne kadar halkara teşkilatlarının birçok kararlarını bozdu Rusya ve onlarga pek böyle dikkat ayırmaydı, kulak da asmay. Bunu ne yapmalı? Elbette o da var ama hep tabi basmak gerek. Bu platformanın içinde büyük memleketler olsa, misal için Koşma Ştatlar, Soedinенные Штаты Amerika olsa, onların temsilcileri, Евросоюз'un temsilcileri olsa ve illahı onların sözü kavi sözleridir. Elbette onlar da bu müracaatta olsalar, işte Hizbut Tahrir teşkilatını ve illahı teşkilatları Kırım Meclisi'nin misal için mahkeme kararı var. Ama o kararı onlar boysunmalılar. Anlaşıldı ki. Ama yine de basmak gerek. Bu Hizbut Tahrir teşkilatı bu spiskadan alıp taşlasınlar. Taşlamak maksadıyla öyle hareketler yapmak gerek ve talep etmek gerekir. Belki de bu halkara baskın taleplerinin beraber belki bir şeyler olabilir. Ama tek biz özümüzü korçalasak, biz bilemiz, onlarga bir kapik. Onlara var mı spiskada bu organizasyon? O baskın edecekler ve kılınacaklar. Onun için birinci işte bu yönelişte gitmek gerek ve gidip bakmak gerek. Nasıl şeref olacak? Onun neticesi ne olacak? Ben bilesem bu
Крым платформасында бұл мәселеyi махсус көтермек керек. Бу асланда сіздің шымды ifade еткеніңіз фикірні қатенде мен бүгінге қадар, не қадар инсанларнен лаф етем, бойле фикірні да ешітмеген едім, жанлы шекілде еч кімсе айдынлатмады. Бұл меселені сақ олынса, қатенде бұл фикір üzerinde бойле тавсиятлы лаф етмеге керек. Энверға менің анлағаныма көресіз, бұл өткерлежек Крым платформасына ки қатенде біздерге бір умут берген бір тедбір енді башланды, бойле тешебюс деп айтмаға мүмкін. Сіз де менің анлағаныма көре бұл платформаға бірчік умутлер беслейсіз. Яғни Крымда болынған Крым татар халқымыз айнен сізін ки бұл мұтушыне бұл платформа етрафында? Elbette bizim umutımız var. Çünkü men bilesem mana şimdi biz daha bilmeyiz bu platformaga kim girecek. Benim fikrimce Евросоюз hükümetlerinin temsilcileri girmek gerek ve en esası Amerika Koşma Ştatlarının temsilcileri girmek gerek anda. Çünkü onların sözleri kavi ve onların sözleri keçer. Amerika'da olmasa bu platformanın o kadar yüksek derecede, yüksek seviyede bir manası olmayacak. Ama umut edem Amerika temsilcileri de anda olabilir. Ve elbette bana men aytkan meseleler ve daha bir çok meseleler var. Bu strateji meselelerini anda koterilir. Ve benim umutum var ki bir adımcık bile olur. Elbette bir kereden bir şey olmaz ama bir adım yaparlar. Enver ağa endi қатенде vaqt geçe. Belki böyle global şekilde tarih için 7 yıl çok olmasa da çünkü bin yıllar geçe. Bizim için yani Kırım Tatar halkı için, Kırım için, Ukrayna için 7 yıl bu büyük bir müddet. Çünkü bu müddet içerisinde halkımızga yapılmagan zulüm, işkence, zalimlik kalmadı ve kalmamağa da devam etti. 2014 senesi doğan ballar endi birinci sınıfka bardı. Birinci sınıfını bitirecekler ve biz böyle bir центнот içerisinde bulunamız dep aytmaga mümkün. Bu 7 yıl içerisinde sizin fikrinizce böyle kuvvetli ve gerekli hareketlerden ne yapıldı? Yapıldı mı ve neni da bekleysiz Ukrayna hükümetinden? Ну, afsus ki böyle büyük meseleler yapılmadı. Çünkü yapılsaydı öyle şimdiki nasıl biz bunda Kırım'da özümüz is ettiğimiz ne ola öyle şeyler olmaz idi. Onun için daha da balaban hareketleri gerek yapmağa. Ukrayna'dan ben bekleydim daha keskin şekilde hareketler ama onlar olmuyor. Elbette ufak tüfek hareketler var ama onlar o kadar pek çok tesir etmiyor halkara seviyede. Ben o milletimge, halkımga abile müracaatı olmak gerekim. Biz belki bu meseleden çok sürecek. Bizge elbette kendimizi saklamak gerekmiz biz. Biz Kırım Tatar dilini bilmesek ya da sama identičnost degen şey bizim kimliğimizi ve özümüzün kimliğimizi unutsak o zaman pek yaramay mesele olacak. O meselede bu yönelişte gitmek gerek. Bizim iş adamlarımız ben onlara pek çok sağ olunuz diyeyim. Onlar çok hareketler yaparlar, yardım ederler bizim halkımıza, camiler kurarlar, daha bir şeyler yaparlar. Ama ben onlara bir müracaatta bulunmak isteyeyim. Bu camiler ve de illahli şeylerin pek doğru yaparız. Ama şimdi öyle vakit geldi, dilimizi saklamak gerek. Kendimizin kim olganımızı, kimliğimizi saklamak gerekmiz. Ne yapmak gerek onun için? Birinciden bizim çocuklarımızı, evlatlarımızı Kırım Tatar diline alıştırmak için gerek. Ben yakında bütün Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin icra komitesi toplanğanda böyle bir teklifle çıkan edim. Bütün dünya Kırım Tatarlar, iş adamları ve illahri Kırım Tatarlar aslında bir fon, Kırım Tatar fondu yapmak. Yardım fondu. Kim ne kadar para
айырмай болса, ол параны бұл фондқа берсін керек. Біріншіден бұл фондың паралары қандай айырмақ керек? Қырым татар тілін сақтамақ үшін. Мәселе, Китаплар çıkarmağa дерсліктер шығармаға балачықларын қандай мүмкін өгретмеге. Мысалы үшін бала бақшаларын yapmaға, özel şekilde, devlet şeklinde değil, özümüz kurup ya da binaların kiraya alıp onları öğretmeye. Ben bu sualden çıkaydım ama da teklif ettim ama neticesi de belli değil. Ben belesem bu teklifin daha da көтермеге керек, балабан bir fond yaratmak gerek. Belki bu fonddan misal için televizyonda yardım etmege mümkün edi. Olsaydı bu mesela. Ya mına derslikler, kitaplar деп айтасыңыз да, Энверға қатенде çok mühim, çok gerekli ve çok güzel bir teşebbüs. Ama mına halk arasında buna istek talap var mı şimdi? Çünkü eğer biz alacak olsak Kırım gazetasını, Kırım'da işte çalışkan Kırım gazetası ve bu Ruslarının medya holdingine kirmegen yekeni gazetalardan biri деп айтmağa mümkün. Onların abonecileri çok az. Men yanlışmasam 4,5 bin ya 5 binge yakın. Yani biz Kırım'da 300 binge yakın halkımız ve onların 4,5 bu az. Sonra Armançık'ını alacak olsak Armançık'ta da 2,5 bin galiba men şimdi yanlış bilem rakamlarda. Yani bu gibi civarda bizlerge edeyim Hanım Muslimova'nın aytkanına göre. Yani kenedi bu az. Bu ne demek? Yani halk sırasında mı talap yoktur ya da yeterli şekilde bu gazetaların mecmualarının teşvikatı yapılmay halk sırasında? Bu gazete almamak meselesi bu halka bağlı. Gazete kimse ona alma demeyi, almayırlar işte. Armançık'ın da aynı şekilde. Buna mesela Kırım Tatar mekteplerimiz var. Ve umumi mekteplerde 1 sentyabrda balacıklar mektepke barganda ya da bala bakçalarga barganda anda şimdi bu Rusya kanunlarına Kore de mülkün yapmaya, Ukrayna kanunlarına da mülkün öyle yapmaya ariza yazmak gerek. Benim balacığım misal için Kırım Tatar dilini öğrensin ve gruplar yapınız deyip. Talap etmeye mülkün. Ama çok yazık ki çoksu yapmıyor öyle. Ben bileyim Kırım Tatar ana babaları balacıklarını verirler bala bakçalarına Rus dilinde ve anda yer olmasa para da verirler. Haber olarak kırsın Rus dilinde terbiye kalsın diye. Bu pek yanlış mesele. Biz toplanınızda ariza yazınız. Ben ozu milletimi çağıran olarga. Şimdi 1 sentябрь olacak. Ya da bala bakçaları başka zamanlarda da mümkün. Balalarını verdiniz mi bala bakçalarga ya da mektepke ariza yazdınız. Hepsiniz yazdınız ariza. Benim balam Kırım Tatar dilinde tahsil alsın. Böyle bir şey var sanki dersin men uzun bir kaçkerler eşittim. Aytalar ki işte sanki dersin Kırım yani balasına işte Kırım Tatar tili öğrenilgen böyle profil bir sınıf kayda mektepke berseler sanki dersin bala cahil olarak ösecek degen böyle bir fikir yüre bazıların arasında. Ne dersiniz böyle fikirde? Pek yanlış fikir. Ben bir sual koyayım. Bunda Ukrayna'ya da Kiev'de alayız. Keleler başka hükümetlerden mesela Kitay'dan gelebilirler ya da başka memleketlerden Kırım'da da başka memleketlerden gelip okuylar ballar. Aslında Rus dilini bilmegen ballar gelip okuylar. 1 yıl Rus dilini okuylar, son yüksek seviyede, yüksek okullarda okuylar. Mümkün de. Bizge Kırım Tatar dilini bilsen, Rus dilini elbette bilecek. Sokakta alışacak o Rus. Evet. Tercüman etmeye bir kapik. Onun için bu pek yanlış mesele. Benim balam Kırım Tatar dilinde okusa, son nasıl bu yanlış? Kırım Tatar dilinde okusa, demek Rus dilinde de tercüman etip Rus dilinde de cevap verebilir. Onun için yazmak gerekiyor. Ama ben daha da ne etmek isteyeyim? Bunu yazarlar belki de. Şimdi beni eşitip ya da sizini eşitip
bir özel bizim kendimizin bala bakçalarımız olmak gerek. Demek hükümete bağlı olmayan soyları. Biz özümüz o balacıklarımızı terbiye etmek gerekmiz. Ona binalar gerek. Ya da kiraya almak gerek ya da özümüz yapmak gerekmiz. Onun için ben çıkam böyle müracaatta iş adamlarına. Camilerin yardım edeysiz, pek bağlan iş yapaysınız. Maşallah sizge. Ama balacıkların öğretmege de bir yardım veriniz de bu mesela ev çıkılır bala eğlence merkezleri olsun. Bala bahçeler olmasa da bala eğlence merkezleri açayık. Ve bu kiraları iş adamlarının töleseler ya da alıp verseler bu evleri, son bizim ocakçılar özlerine demek maaşlarını ya da aylıklarını bu ana babalardan alabilirler. Ama ana babalara bütün şeylerin yüklesek, onlar belki gelmezler anda çünkü paraları yok. Ya şunu soracağım. Güzel teşebbüsler. Sizin fikrinizce bu Kırım Tatar tilinin kengleştirilüvü, popülarizatsiya, saklanılıvı ve ilahri bu sadece Korantadan yani insanların şahsi isteklerinden gelgen bir şey mi? Ya da mesela eğer bizim devletçiligimiz olsa, bu devletçilik seviyesinde Kırım Tatar tili resmi dil olarak kabul edilse daha mesele olarak kolayca edi. Yani devletten mi gelmeli daha çok ya da sadece Korantaga mı bağlı? Elbette bu mesele hem Korantadan bağlı hem devletten bağlı. Ben belesem devletten daha da ziyade bağlıdır. Ama şimdi bizim çaremiz yok. Devletten öyle bir talep etmeye yüksek seviyede demek ozu Korantamızla bağlı etmek gerekir. Onun için ben aytam. Bala bahçeleri terbiye etkende ana tilinde terbiye etmek gerekir. Birinciden evden başlamak gerek. Son bala bahçelerine verseniz ariza yazınız. Ariza yazıp da öyle değil, ariza yazdınız da sizge bir grupa açtılar. Onlar açmazlar belki. Onlar bilirler bizim balacıklarımız Kırım Tatar tilini öğrensinler. Belki açmazlar. Yani için aytarsınız ki... Ama talep etmek gerek. Talep etmek gerek ve ondan gayrı özümüzge özel bala merkezlerini açmak gerek. Ona elbette onun için diyeyim fond açmak gerek. Bu bala merkezlerini açmak için para gerek. Bu fond bizim öyle bir baladan fondumuz olsaydı onun içinde birkaç milyon dolar para olsaydı biz belki ATRG'ye de yardım edebilirdik. O sebepten bu fond mahsus açmak gerek ve bu meseleyi ben Kırım Tatar Kongresi'ne koygan edim ve daha da belki bu meseleyi anda tartışacağımız ve laf edeceğimiz ve bu mesele benim bilesem bir neticesi olmak gerek. Aslında bu milli bütçe meselesi çok mühim bir mesele ve biz ne yazık ki ona da kelip olamadık. Ben umut edeyim ki bir müddet devamında biz bu gayege kelip çıkarmız. Çünkü dünyada birçok böyle işte tecrübeler var. Başka diğer memleketlerde ve başka bir diğer milletlerde. Umut edeyim bu meseleye çıkarmız. Buna devletçilik meselesine kayıtkar ekende. Ne için aytasız ki imkanımız yok? Misal olarak eğer Ukrayna anayasaga değişmelerini kabul etse bu Kırım Tatar muhtariyeti meselesi etrafında anda til meselesi de çözülüyor. İmkanları yaratılacak. Bilmem Kırım Tatar tilinin popülarizasyası, saklanılığı, işte derslikler, kitaplarının çıkarılığı çünkü anda kanunda bu gibi meseleler de aydınlatılar. Elbette. Kırım Tatar milli devletçiliğimiz o birinci yerde. Ama ben şimdi aytkanım meselesi bu büyük bizim gayemiz gerçekleşkince vakit geçiyor. O vakit kaçık biz ozu balacıklarımızı Ruslaştırmayız. Evet. Bu maksat. Elbette Kırım Tatar devletçiliği o birinci yerde. Kırım Tatar devletçiliğimiz olsaydı elbette bu devlet seviyesinde biz bu meseleyi çözerdik. Ben belirtsem bu mesele çözülecek.
Ama ne vaqt сезінсек, біз бір kimse білмейік. Yani şimdi sizin fikrinizce şimdi biz görüyoruz ki Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Kırım yönelişinde çok fazla hareketler yapılar ve bu bizlerini hakikaten kuvandırmaya başlay. Bir taraftan işte ne yazık ki ATR telekanalının problemi de da çözülmeye kala. Men umut etim ki bu mesele çözülür ama da çözülmeye kala ve bunun sırasında işte prezident böyle mühim teşebbüslerde bulunaya Kırım platforması olsun, tilinin saklanılığı konsepsiyası olsun, sonra onun sonki bu böyle sert endi açıklamaları Kırım kaytarılığı yönelişinde ve ilahir. Yani bularını yapar ekende sizin fikrinizce Zelenskiy'nin bu kadensiyası devamında bizge gerek olgan kanun leykalarının kabulması ihtimali ne kadar, yani ne kadar bu mümkün Zelenskiy'nin vaktinde? Ben bu meselede de açıklama yapayım bir kere. Demek şimdi Zelenskiy tarafından isteseler onlar yaparlar çünkü onların reyleri var. Ve Zelenskiy'in partiyasından gayrı Европейская Солидарность ve Голос taraftan da reyler var. Onun için onlara gerek Rusya политическая воля değiller. Siyasi irade. Evet. Siyasi iradeleri olsa onlar yaparlar. Çünkü şimdi mesela Zelenskiy tarafından bu mesele yapılsa onun reytingi de gösterilecek. Ve bizim halkımıza bağlanan bir destek olacak, bir yardım olacak. Ve üçüncü taraftan bu mesele Ukrayna parlamentosunda çözülse bütün dünya buna bakıp Ukrayna'nın da bir reytingi gösterilecek. Ama gördünüz de bunu geçenleri siz bizim yayınımızda bulungan ediniz ve bu stüdyada Sluga Народу Firkasından milletvekili var edi. O da ayta işte bizim şüphelerimiz var çünkü işte Kırım Tatarlar, Türkiye ve ilahir yani bu gibi şeylerini aytmaya başladı ve siz de ona cevap olarak aytkan ediniz. Bu işte onların bazı bir meselelerini de anlamaganlarının ispatı ola değil mi? Elbette. Onlar belki birkaç tanesi alınamıyor ama çoğusunu alınıyor. Onun için siyasi irade olsa prezidentinden başla, prezident çıkıp onlara anlatsa, bu bizge gerek, bu tek Kırım Tatar milletine değil, bu Ukrayna'ya gerek deyip anlatsa ve o zaman onlar kol tutarlar. Sluga Народу kol tutsa demek diğer partiyalarda kol tutarlar ve onlarda ses var. İsteseler yapacaklar o meseleyi. Ben umut ediyorum bu kadensiyada belki bir şeyler olur. Yaşap görermiz. Çok sağ olun Enver ağa. Bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için. Bizde ne kaldı? Umut kaldı işte. Umut. Sadece umut kaldı. Enver Kurtiyev bizle canlı bağdaydı. Eleklerde görüşkence Enver ağa Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı bizle canlı bağda. Saygılar arkadaşlar. Men ise bu bölükni yekunlemek mecburiyetindeyim. Birkaç saniyeden sonra sizlerine Zaman informasyon programması selamlay sonki haberlerle seyretini. Sonra biz bu studiyaga qaytıp daha evvel müzakere etkenimiz meseleler haberlerini müzakere etmeye devam edecekmiz. Koşulacak musafirlerimiz ile atayarlı olunuz. Görüşkence. Викрадення і звіряче вбивство Рішата Аметова стали шоком для Криму. Тоді, в березні 14-го, стало зрозуміло, що тепер будь-хто може бути викрадений та вбитий. Рішат Аметов взяв участь у мирному протесті на площі Леніна в Сімферополі. Пізніше в інтернеті з'явилися кадри, на яких видно, як кілька чоловіків повели кримського татарина з площі, посадили в машину і відвезли в невідомому напрямку. Близько 2 тижнів про долю Аметова не було нічого відомо. 15 березня його тіло було знайдено в селі Орталан, Земляничне, Білогірського району. На ньому були сліди численних тортур. Голова була обв'язана скотчем, поруч лежали наручники.
Я пам'ятаю ці дні, це було дуже нове, незвичне явище для Криму, тому що ніколи не було такого, ніколи людей так страшно не катували, ніколи не було такого, що людина, яка на мирному протесті висказала своє побажання, або просто вийшла на вулицю, була вбита. Завдяки тому, що викрадення Рішата Аметова зафільмували, вдалося впізнати виконавців. Один з них – так званий самооборонівець на псевдо Самвел. Він народився та виріс в Росії, а після вторгнення окупантів приєднався до них. Втім, Самвел та інші бандити у слідстві окупантів проходять лише як свідки. Що ця людина не була випадково, тому що ця людина виконувала накази. І в чому вона зізнавалася, і у цьому славнозвісному фільмі «Потім шлях додому» сам Самвел говорив, що він виконував накази Сергія Аксьонова. Тоді, наприклад, він брав участь у захопленні аеропорту Сімферополь, і Аксьонов йому по телефону говорив, що робити і як, виконувати наказ чи ні. І зрозуміло, що викрадення людини теж не могло відбуватися без того, щоб, наприклад, Аксьонов або хоча б його зам Шеремет, який тоді очолював так звану кримську самооборону, зрозуміло, що вони знали про це, що відбувається. Таке зухвале викрадення та жорстоке вбивство – не випадковість, каже правозахисниця Ольга Скрипник. З того моменту російська окупаційна влада почала насаджувати страх серед місцевих, передусім серед незгодних з окупацією кримських татар. Все це свідчить про те, що люди, які це зробили, вони хотіли, щоб про це дізналися інші, щоб вони були залякані, і щоб будь-яка людина, яка захоче вийти проти російської агресії, щоб вона усвідомлювала, що може стати наступною жертвою. Тому, я думаю, 100% це конкретний акт не лише проти Рішата Аметова, але й проти населення, яке не підтримувало Росію. Це був акт залякування в такий найстрашніший спосіб. Вбивство Рішата Аметова стало точкою відліку до цілої низки викрадень, катувань та вбивств незгодних з окупацією. В 2017 році Рішата Аметова нагородили званням Героя України посмертно. Медаль замість Рішата отримав його брат Рифат Аметов. То, что сделал Ришат, это, конечно, невероятно. Это действительно подвиг. Насколько я знал Ришата, он, видать, дорос до этого. Он любил свою родину. И он любил свой народ. Владислав Стужук, Заман, АТР. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять кримського татарина Рішата Аметова у Верховній Раді України. Чоловік став першою жертвою російської окупації Криму. Рівно 7 років тому окупанти викрали Аметова, катували його, а згодом жорстоко вбили. Із закликом вшанувати пам'ять героя з трибуни Верховної Ради звернувся народний депутат України Ахтем Чийгоз. Рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Рішат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Україну. Ахтем Чийгоз також наголосив на тому, що фракція «Європейська солідарність» підтримує створення Кримської платформи, але наполягає на прийнятті 3 законопроєктів, направлених на захист політичних прав кримсько-татарського народу. Мова йде про статус корінних народів, статус кримсько-татарського народу як корінного та змінення статусу Автономної Республіки Крим на Кримсько-татарську національну територіальну автономію. На думку Чийгоза, це буде потужним сигналом для Російської Федерації, для громадян України, які знаходяться в окупації, та для міжнародної спільноти. Народний депутат закликав поставити крапку в цих питаннях. Як ви знаєте, 11 лютого Європарламент прийняв резолюцію, де чітко вказав на зобов'язок нашої держави прийняти деякі законопроєкти на захист кримсько-татарського народу. Прошу вас віднестись до цього відповідально і нарешті поставити в цих питаннях крапку. Слава Україні!
5 років колонії суворого режиму та штраф у 110 тисяч рублів. Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив українського активіста Олега Приходька за буцімто підготовку підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. В жовтні 2019 року до оселі Приходька в Сакському районі вдерлися ФСБівці. Знайшли українську символіку, портрет Степана Бандери та червоно-чорні прапори та буцімто вибухівку. Перший рік незаконного ув'язнення бранець проведе в колонії найсуворішого режиму, де не можна покидати камери. А захисники Приходько вже заявили, що оскаржуватимуть вирок. Единственным справедливым и правильным решением сегодня могло быть оправдание Олега Аркадьевича и начало процессуальной проверки в отношении тех лиц, которые причастны к фальсификации данного уголовного дела. Защита намерена в установленный законом срок обжаловать решение суда, данный приговор. Олег Аркадьевич принял это решение достаточно стойко. Он намерен продолжать доказывать всеми законными средствами, доказывать свою невиновность и абсурдность предъявленных ему обвинений. Сам бранець закиди окупаційного судилища не визнає, а під час оголошення вироку вигукував «Слава Україні» та свої побажання російським окупантам. Москаляку на гиляку, коммуняку на гиляку. С течением срока давности освободим служебную потом. Хороший повезет. Через 22-й прим. Он же это Украина скажет, каждый Украина. Незаконно приобретаемый. Все знают. Тогда и коронавируса не будет, и терактов в мире ничего. И Украина-китайская граница, все будет классно. Наш народ завжди боровся із несправедливістю. Учасники Кримсько-татарського національного руху з Бахчисарая виступили із промовою на знак солідарності з бранцями Кремля. Вони наголосили, що тепер окупанти застосовують нові методи утисків. Зокрема, затримують за буцімто недонесення, благодійність та допомогу сім'ям політв'язнів. Незмінними залишаються лише закиди в бік ні в чому невинних людей у буцімто тероризмі та екстремізмі. Onun için de bir yerге toplaşıp geldik de özümüzün narazılığımızı bildirmeye geldik. Bu ne vakit gelecek, bu devam edecek bu. Sabırlı degenim, bir sabrının tübü sarı altın değiller ama. Lakin bizler bu sabrını doğru kullanmak gerekmiz. Çünkü her sefer yanı usullerini uydurup çıkar. Bizge karşı gitken düşmanlarımız. Evvelleri kitaplar için kapagan olsa, şimdi endi zaniyada nasiyetesi deyli. Yani çakımçılık yapmak gerek. Çakıcılık, çakmak gerek. Yardım etkenler için. За помощь семьям террористов. O nasıl şey bu? Korantalar ne? Babasız kalgan soyları, ev sahibisiz, ballar, apayı, kartlar. Açına ölmek gerek mi? Нагадаємо, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Було затримано 5 кримських татар – Азамат Еюпов, Яшар Шейхаметов, Ленур Сейдаметов, Тимур Ялкабов та Олег Фьодоров, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь буцімто терористичній діяльності. Росія повинна відповісти за грубі порушення прав людини в окупованому Криму. Президент України Володимир Зеленський закликав до нових санкцій проти організаторів масових репресій на півострові. Про це глава держави говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Президент Зеленський сподівається, що ЄС вживатиме новий санкційний механізм щодо порушень прав людини за прикладом американського акту Магнітського. Подібні санкції нещодавно схвалили в ЄС у справі про отруєння російського політика Алексія Навального. Крім того, президент Зеленський запросив Шарля Мішеля до участі в установчому саміті Кримської платформи, що відбудеться в Києві 23 серпня, та наголосив, що розраховує на підтримку Євросоюзу у звільненні Криму. Потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Нещодавно Європейський Союз схвалив новий глобальний санкційний режим за порушення прав людини. У зв'язку з цим я запропонував запровадити такі ж самі санкції щодо тих, хто чинить свавілля на окупованому півострові Крим. Це могло б стати потужним внеском Брюсселя у діяльність Кримської платформи.
Захист прав людини – це захист наших спільних інтересів, каже президент Європейської ради Шарль Мішель. Він додав, що новий санкційний механізм зробив Євросоюз сильнішим і згуртованішим, але прямої відповіді щодо санкцій проти тих, хто чинить репресії проти кримських татар та українців, не дав. Перше, ми прийняли запровадити санкції за такі порушення, про які ви сказали. Тобто ми в Європі об'єдналися для того, щоб мати жорстку позицію, для того, щоб захистити права людей, для того, щоб захистити наші інтереси також. І ми це зробили. І ми будемо проводити обговорення на європейському рівні. Ми з усіма головами держав для того, щоб оцінити ситуацію, для того, щоб зробити чіткі кроки, які стосуються захисту нашого спільного інтересу. Ми хочемо відігравати більш потужну роль для більшої безпеки, стабільності. Окупанти обстріляли з гранатометів українські позиції біля Водяного, що на Приазов'ї. Обійшлося без втрат з боку об'єднаних сил. А поблизу селища Жовте на Донеччині ворожий безпілотник перетнув лінію фронту, але вчасно був знешкоджений українськими засобами радіоелектронної боротьби. Також, за даними розвідки, окупанти проводять тренування мінометних та артилерійських розрахунків. Крім того, всупереч домовленостям, обладнують позиції та встановлюють нові мінні загородження. Все це традиційно під наглядом командування з Москви. З початку цього року у ході занять з інженерної підготовки у підрозділах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів під керівництвом інструкторів кадрових військових збройних сил Російської Федерації відпрацьовується питання виготовлення та застосування саморобних вибухових пристроїв підвищеної потужності з різними способами приведення їх у дію.
Ассаляму алейкум, хайрлы шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон Сейф АТР «Голос Крыма». Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И в рамках нашей программы мы обсуждаем основные новости и события сегодняшнего дня. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем в записи все наши программы. А также подписывайтесь на сайт телеканала АТР, адрес которого вы видите на экранах ваших телевизоров, atr.ua маленькими буквами. Сегодня нам чрезвычайно важна ваша помощь и поддержка. Ваша подписка сегодня поможет нам продолжать нашу информационную борьбу, которую мы сегодня ведем в направлении деоккупации полуострова. Мы продолжаем марафон уже на протяжении 4-й недели. Как очевидно, проблемы с финансированием телеканала АТР все еще не решены, поэтому мы нуждаемся в вашей помощи. Спасибо всем тем, кто поддерживает телеканал АТР и материально, и морально. Чухсал у нас. Но мы переходим к новостям, основным и к обсуждению этих новостей. Сегодня минутой молчания почтили память крымско-татарского активиста Ришата Аметова, Верховной Ради Украины. Ришат Аметов стал первой жертвой оккупации полуострова. Ровно 7 лет назад оккупанты похитили Аметова, пытали его, а затем жестоко убили. С призывом почтить память героя с трибуны Верховной Рады Украины обратился народный депутат фракции «Европейская солидарность» Ахтем Чийгоз. Сьогодні рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Ришат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Україну. Также сегодня Южный окружной военный суд в Ростове-на-Дону приговорил крымчанина Олега Приходько к 5 годам колонии строгого режима. Также ему присудили уплатить штраф в размере 110 тысяч рублей. Мужчине огласили приговор по сфабрикованному уголовному делу за якобы попытку совершения террористического акта, а также подготовку к поджогу генконсульства России во Львове летом 2019 года. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Александр Мусенко. Пане Олександр, вітаю вас. Вітаю. Очередной приговор проукраинскому активисту от оккупантов. Как вы прокомментируете? Ну, знаєте, як це можна це неподобство коментувати? Крім того, що Російська Федерація, на превеликий жаль, намагається придушувати будь-які проукраїнські настрої, будь-які настрої, які не те, що настрої, а мирного спротиву проти анексії, проти дії окупаційної влади. Ну і бачимо, що готова до подальших політичних репресій і переслідувань, на жаль. Тобто змінювати свою тактику і поведінку досі, на жаль, Російська Федерація не збирається. Ну, але ви знаєте, я буквально хвилин, мабуть, 15 тому в етері вашого каналу бачив звернення прекрасних людей, активістів, якщо я не помиляюсь, з Кримської солідарності, правильно називається. І я отримав таке задоволення, аж піднесення через те, що є люди, які роблять заяви, які не бояться і яких не зламати. І я таким людям і всім, які продовжують боротьбу, бажаю тільки успіхів. Я вот что еще хотела спросить. Вы знаете, недавно Европейский Союз внедрил новый механизм санкций из-за нарушения прав человека. И внедрили они этот новый механизм санкций после отравления Навального. Вот мне интересно, а то, что на протяжении 7 лет происходит на территории полуострова, этого разве было недостаточно сделать то, что они сейчас сделали по Навальному?
Ні, ну, звичайно, було достатньо. Більше того, давайте подивимося. Анексований Крим, те, що робиться на Донбасі, на сході української держави. Всі ці події, коли Росія систематично, брутально нехтує норми міжнародного права, українського законодавства і взагалі загальнолюдської моралі, всього воно вже давно було достатньо. Просто треба розуміти, що є ще й певні причини, вочевидь, політичні. Я так розумію, що частина європейської спільноти, можливо, і політикуму Сполучених Штатів, вони все-таки бачать в Навальному головного опонента режиму Путіна і намагаються різними способами звернути на це увагу, підтримати його, зокрема, запроваджуючи і санкції безпосередньо проти російського керівництва в зв'язку з такими брутальними діями. Ну, крім того, я думаю, що вже, знаєте, накипіло іще один момент. Ці отруєння, які відбуваються, і вбивства політичні на території Росії чи на території Європейського Союзу чи Британії, коли Росія не нехтує такими методами, як троїти то полонієм, радіоактивними елементами, як в справі Литвиненка, то Скрипаля новічком, то зараз Навального. Тобто тут в основному є, звичайно, такий політичний підтекст. Сегодня президент Украины Зеленский на брифинге с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем заявил, что для деоккупации Крыма нужны более действенные международные шаги, в частности, санкции за нарушение прав человека. Давайте послушаем его цитату. Наші оцінки ситуації в окупованому Криму, які стосуються системних порушень прав людини, збігаються. Я вдячний за послідовну політику Європейського Союзу щодо невизнання незаконної анексії Криму. У той же час потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Ну а Шарль Мишель сказал, что Европейский Союз будет продолжать совместную с Украиной борьбу за деоккупацию полуострова. Вот его цитата. Ми хочемо, щоб наша співпраця дійсно була ефективною, щоб здійснювалася деокупація Криму. І цю спільну боротьбу за свободу і честь, яку ми повинні вести, Євросоюз і Україна продовжуватимуть. Скажите, а когда вот будут вступать вот эти действенные международные шаги в силу, в действие, о котором говорил уже Зеленский? То есть когда мы увидим уже не просто пролонгацию тех ныне существующих санкций, кстати, сегодня Европейский Союз продлил санкции по Януковичу, а уже увидим усиление? Сказати, що крім того, що Європейський Союз продовжив, ще Сполучені Штати напередодні розширили фактично санкційний список проти Російської Федерації, внесли туди ряд посадових осіб російських. А крім того, список був розширений ще й фактично підприємствами оборонної галузі, науковими інститутами Міністерства оборони, які якраз причетні до виробництва і модернізації російського озброєння. Тобто ще більше перекрили їм кисень і доступ до ринку технологій, що безумовно добре, і треба вітати це рішення Сполучених Штатів. Що стосується того, що говорили пан Шарль Мішель і президент України, ну, розумієте, заява цікава, от особливо президент України говорить про те, що треба виносити на порядок денний. Ну так, а хто ж нам заважає? Давайте пропонувати. Давайте шукати пропозиції. Я вам хочу нагадати... А що пропонувати, дійсно? Вот хто може предложити Україні? Так від нас чекають якихось пропозицій, від нашої держави. Я хочу нагадати, що фактично кілька днів тому, буквально в день спротиву окупації, в день спротиву кримськотатарського народу, була заява пана Бореля, верховного представника зовнішньої політики ЄС. Він сказав, що Євросоюз ніколи не визнає анексії Криму, і що євроспільнота буде чекати конкретних пропозицій від України по розширенню існуючих перемовних форматів чи по пропозиціям зараз, ну фактично, можливо, новим, там в рамках Кримської платформи чи іншим. Відтак, наскільки нам дали зрозуміти, фактично м'яч на нашій стороні поля. І нам треба ці пропозиції ініціювати. Ну от Кримська платформа, в рамках цього проведення зустрічей. Добре з'являється питання введення, розширення санкцій за порушення прав людини. Але погодьтесь, це ж теж не нова тема. Так, а що нове таке може запропонувати Україна?
Ну, я думаю, що найменше нам потрібно вийти з нашим порядком денним на якусь міжнародну зустріч з Туреччиною, з нашими сусідами, хто підтримує нас безпосередньо в Кримській платформі. В першу чергу ми маємо сказати, що Україна поряд із існуючим мінським майданчиком і нормандським форматом просто вимагає створення формату, який би був перемовним по Криму. Однозначно, він має існувати. Нехай навіть без Російської Федерації. Тому що вони не хочуть туди, але це не означає, що ми не повинні. І в рамках існуючого такого формату запропонувати покроковий план дій, як ми бачимо, подальшу деокупацію півострова. Ну, нам же ж обіцяють, що ось уже незабаром буде представлена стратегія деокупації. Обіцяють на платформі представити. Так, до речі, в мене виникає запитання, чому на стадії фактично, от ви зараз мене питаєте, що може бути запропоновано, а я, наприклад, не знаю, що готують українська держава, але я сподіваюся, що там будуть дуже хороші пропозиції, тому що воно ж таємно все було і таємно розглядалося. Теж, до речі, цікаво чому, тому що, ну, я ж думаю, що не тільки Міністерство закордонних справ, Офіс президента чи інших цікавить фактично деокупація Криму. Це цікавить багатьох, дуже багато громадян. Вони мають знати і вони мають брати участь в обговоренні, напрацюванні рішень. Тому чекаємо з нетерпінням стратегію. І вже виходячи з цієї стратегії, треба, звичайно, в рамках Кримської платформи проводити засідання. І в нас має бути окремий нормандський формат чи інший формат, але він має стосуватися якраз півострову. Ну, нормандский формат – это ограниченное количество участников. Франция, Германия, Украина и Россия. А по Крымскому саммиту тоже стоит ожидать какую-то такую институциональную какую-то модель, где будет ограниченное количество участников, или же это будет в рамках каких-то международных организаций, обсуждений и так далее? Я думаю, що... Це було б найбільш ефективно. Ні, я думаю, що це може бути якраз в рамках держав. Обмежене коло учасників, як ви сказали, але звичайно, що до цього потрібно долучати і міжнародні організації, які повинні бути долучені і повинні працювати. Ну, давайте візьмемо, наприклад, окупований Донбас. Ну, крім того, що там існує нормандський формат і Мінська перемовна група, там же працює Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ, Євросоюз, Рада Європи, всі долучені, Червоний Хрест, різні міжнародні неурядові організації, маса організацій, маса проєктів, незважаючи на те, що по нормандському формату там обмежене коло учасників країни. Сегодня стало известно, что президент Зеленский пригласил к принятию участия в платформе, на саммите Крымской платформы, президента США Джо Байдена. Какова вероятность? Ну, я думаю, що дуже добре, що є заява Білого дому і є заява держсекретаря Сполучених Штатів, яка була на минулому тижні, де вони вкотре жорстко засудили дії Російської Федерації і підтвердили фактично невизнання анексії Криму і вимоги до Росії про невтручання у внутрішні справи України, ну і звільнення наших окупованих територій. Це дуже добре. Ця заява є санкції нові проти Росії, і зрештою це добре для України. Інше питання, що ви ж бачите, що зараз фактично діалог між президентами Сполучених Штатів і України відбувається ось так, наче як заочно, так, за допомогою прес-релізів, за допомогою офіційних повідомлень, там, коментарів для преси і так далі. Але я думаю, що в наших інтересах, щоб нарешті відбулися телефонні перемовини між главами держав, тому що це дуже важливо, встановилися контакти, бодай спочатку, ну, на рівні там просто робочих контактів, які будуть встановлені. А это плохо, что еще до сих пор не состоялся телефонный звонок, или же пока не стоит это расценивать как такой негативный сигнал? Я думаю, що точно в цьому немає нічого хорошого, тому що, вочевидь, нам дипломатичною мовою посилають певні сигнали і хочуть певних дій і кроків від України. То якщо знати стратегію Сполучених Штатів їхньої дипломатії, якщо так зазвичай відбуваються певні речі, це є сигнал про те, що від України
чогось хотіли б. Ну, ми вже бачимо. Я так розумію, що ці посили йдуть. Вони йдуть в тому, що треба внутрішньо на нашому рівні українському протидіяти російській агентурі. Вони йдуть на тому, що потрібно активізувати боротьбу з олігархами. Вони йдуть на тому, що потрібно проводити реформи антикорупційно-судову і таке інше. І я думаю, що, можливо, ми ще не про все знаємо, є певні моменти, які можуть бути надзвичайно чутливі. Ну, ви пам'ятаєте справи, які були в Україні там проти пана Хантера Байдена. Сина. І таке інше. Тобто якийсь шлейф, він залишився. Щось зараз це блокує. І в інтересах України, я думаю, щоб якомога швидше це було розблоковано і контакт між президентами відбувся. Для того, щоб просто налагодити в подальшому нормальну роботу і по питанню Криму, і по іншим важливим для нас питанням. Вот вы упомянули Донбасс. Я бы хотела остановиться подробнее на этой теме, учитывая, что недавно глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук сказал, что осложнение военной ситуации на Донбассе в последнее время, активизация, связана с активизацией действий Украины в отстаивании своих позиций. И то, что сейчас делается, это такая месть от России. Давайте послушаем его цитату. Останнім часом і президент Володимир Зеленський, і Верховна Рада, і наша делегація у тристоронній контактній групі значно посилили активність, плюс санкції. Тобто Росія побачила, що Україна від слів перейшла до справи. Те, що раніше не робилося, хоча були можливості, зараз реально здійснюється. Думаю, все це в цілому створило таку ситуацію, коли Росія відчула, що тиск на неї посилюється. І в таких випадках, як показує досвід, опонент намагається довести, що він теж, мовляв, не спить. І він починає якісь дії. Также Кравчук отреагировал на сегодняшнее заявление террористов, в частности, о разрешении на обстрелы украинских позиций. Он расценил как угрозу одностороннего выхода России из перемирия. Вот его цитата. Позиція глави української делегації. Ми розцінюємо цю заяву як загрозу одностороннього виходу російської сторони з режиму припинення вогню і загрозу виконання мінських домовленостей. Консультації тривають. А есть ли вероятность того, что сторона конфликта, агрессор Россия, выйдет из этого перемирия полностью? Ну, це вже відбувається щонайменше частково, м'яко кажучи. Якщо ми подивимося... Вообще, для начала, вот я сказала перемирие, но я сейчас даже засомневалась, было ли на самом деле вообще это перемирие. Ну от, власне, я ж про це і кажу, тому що, от зверніть увагу, я ж моніторю ситуацію, що відбувається. І от буквально сьогодні повідомлення ОБСЄ зранку про те, що знову танки фіксуються по різним позиціям. Там по одному напрямку 12, по іншому 15, там знову 12. Те ж саме фіксується переміщення самохідних артилерійських установок, артилерії і таке інше. Приблизно подібні повідомлення від ОБСЄ, тільки можливо, трошки більшу кількість техніки я читав, мабуть, місяці зо два тому. Те ж саме на окупованих територіях поблизу українських позицій. Те ж саме відбувається зараз. Сказати про те, що ситуація загострилася тільки після того, як Україна почала кроки там по санкціям і таке інше, можливо, частково і так. Але сказати, що це має вирішальне значення для ситуації на Сході, мабуть, що ні. Тому що все-таки, якщо подивитися, давайте визнаємо, перемовини у мінському форматі, вони у нас вже так чи інакше заблоковані кілька місяців. Заблоковані, я маю на увазі в тому сенсі, що рішення і домовленості в рамках Мінської тристоронньої контактної групи не вдається реалізувати. Чи то по відкриттю КПВВ, які зривають російські формування, чи то по обміну полоненими, тому що не передають списки на обмін, чи то по іншим аспектам. Немає роботи. Воно було заблоковано і до санкцій. І ні для кого не секрет, що прибувають на Донбас російські снайпери, які, на превеликий жаль, стріляють по українським військовим. Відбувається по певним напрямкам обстріли і загострення. Я ж вам хочу сказати, що так само рік тому можна було, на жаль, побачити інформацію про те, що є російські снайпери фактично на сході нашої держави. Тому принципово можна, звичайно, сказати, що так, Україна зробила сильні дієві кроки, і через це
зараз пішла ескалація на фронті. Але для тих, хто відстежує ситуацію і моніторить, ну, на превеликий жаль, вона була і до санкцій. Звичайно, я не применшую вагу того, що треба боротися з російською агентурою всередині і з колаборантами, однозначно. Але не треба перебільшувати, що це послужило єдиною причиною для фактично провокації, ескалації. І нібито це відбулося тільки в останній місяць. Ну нічого подібного, це було і раніше, на жаль. Давайте подключим к нашей дискуссии сейчас Василя Вовка, експерта з питання національної безпеки. Пане Василь, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю глядачів. Наверняка вы слышали последнее заявление Кравчука, где он сказал, что осложнение военной ситуации на Донбассе связано с активизацией действий Украины в отстаивании своих позиций. И именно поэтому Россия сейчас таким образом прерывает режим тишины, режим перемирия. Вот вы согласны с этим, или же все-таки этого перемирия в принципе и не было? Я вам скажу, що Кравчук робить дуже багато заяв. Вони не завжди в унісон одна одній, і складно висунути якусь загальну лінію, яку би він підтримував. Я за результатами останнього засідання цієї так званої тимчасової, вже багато років тимчасової контактної групи, зрозумів одне: російський представник звинувачує Україну, що вони провокують ескалацію бойових дій. Україна звинувачує Росію в зриві мирного процесу. Зрозуміло, що мінські угоди і нормандський формат в якому путі, і тимчасова контактна група знаходиться там саме, їй нікуди діватися. За традицією продовжують зустрічатися, кожна така зустріч навіть дистанційно закінчиться скандалом, і тут немає що оцінювати. Це перемир'я не могло продовжитися до безконечності. Провокація за провокацією, і, звичайно, вона призведе до ескалації конфлікту, а потім до інших негативних наслідків. Дякуємо дуже, пане Василю. Чухсал у нас Василь Вовка, експерт з питання національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вот вы упомянули ОБСЕ. На днях террористы сбили беспилотник ОБСЕ, который зафиксировал десятки единиц бронетехники противника. И это происходит, как мы видим, регулярно. Но почему же такая все же вялая позиция ОБСЕ, и что нам с ней делать? Ну, дивіться, з одного боку позиція, вона є в'яла, вона дуже часто може нам не подобатися. З іншого боку, місія фіксує дуже багато речей, які фактично підтверджують те, про що ми знаємо, про те, що пересуваються російські війська, про те, що пересувається важка техніка і таке інше. На сьогоднішній день мені здається, що отой стан речей, який є з місією ОБСЄ, він, мені здається, потребує змін однозначно, тому що, якщо вже щонайменше, треба нарешті розширити кількість спостерігачів. По-друге, щоб налагоджено було повністю цілодобовий фактично моніторинг. І по-третє, ми повинні просто на кожному майданчику, де тільки можна, постійно підіймати питання, що кількість спостерігачів місії ОБСЄ має бути розширена на тимчасово окупованій території з перспективою введення туди, зокрема, і миротворчої місії. Тобто це однозначно, це має бути позиція для того, щоб там не утворювався вакуум, і Росія не говорила про те, що там може бути їхня российская миротворчая миссия. Да, но мы же понимаем, что даже эти вопросы все равно замыкаются на России, которая на это не пойдет и не согласится, чтобы туда, на оккупированную территорию, приехала независимая мониторинговая миссия. Я вам хочу сказати, що у 2017-2018 році щонайменше не один раз Російська Федерація підтверджувала, що вони готові до цього. Тому що саме Росія внесла на Радбез ООН проєкт резолюції про розміщення миротворчої місії, зокрема, і частково на тимчасово окупованій території, якраз для охорони місії ОБСЄ.
Ну так давайте за це їх, перепрошую, ловити і казати, так ви ж внесли документ, так давайте його актуалізувати і до нього повертатися. Ну, крок за кроком. Не говорячи, що ми там, зараз буде 25 тисяч миротворців, як дехто каже. А давайте скажемо, що ми втричі збільшуємо кількість моніторів ОБСЄ, розширюємо їхні повноваження і говоримо про те, що може з'являтися поряд з цим військово-поліцейська місія. А миротворцы какой организации именно? Я так понимаю, там же должен быть конгломерат? Дивіться, якщо ми говоримо про ООН, то ООН може запровадити як миротворчу місію ООН. Так само, якщо буде бажання Європейського Союзу чи НАТО, які згідно своїх повноважень, особливо Європейський Союз, про що вони забувають, може проводити поліцейські миротворчі операції. Це вже питання перемовин. Звичайно, найкраща місія – це саме місія з підтримки миру і безпеки ООН. Це, мабуть, однозначно, з розширеними можливостями саме місія примушення до миру. Але якщо ми говоримо про те, що треба рухатися крок за кроком, ну давайте з розширення місії ОБСЄ, давайте з розширення її поліцейського компоненту і таке інше. Мені здається, що... Але ж, хіба останнім часом чути про це дискусії? Ну, дуже мало, принаймні, я чую про це дискусії. У нас іде, розумієте, у нас позиція рефлективна. Ну, от ми побачили, що зафіксували пересування військ, ми побачили, що щось змінилося. І ми якось реагуємо. Ну, я маю на увазі українська держава, українське керівництво. Зробили заяву, десь щось там сказали і так далі. Щось пан Кравчук сказав. Тобто немає стратегії подальших дій? Немає отієї активної позиції з того, щоб зіграти на випередження. Давайте по-іншому підемо. А може ми чогось не знаємо? Може є якийсь там хитрий план? Ні, супер. Ні, слухайте, якщо ми так, то да. Ми ж знаємо, РНБО казало, що здається, що найменше 5 планів. Да, я ж об этом і говорю. Так. Ну добре. Ну так, а якщо ці всі плани не публічні, я не розумію тоді. Ну, є ж політико-дипломатичний шлях, значить, от один із планів, я зразу скажу. Говорилося про те, що Україна запропонує своє бачення редакції Мінських домовленостей. Так. Де? Ну, вибачте, я задаю запитання. Можливо, десь воно і є. Ну, але знову ж таки, це ж питання, яке хвилює величезну частину суспільства. І тому, а ми виходимо тільки з тим, що ми реагуємо. Ми кажемо про те, що йде ескалація, йде провокація, але ми все ж таки підтримуємо перемир'я, ми на цьому стоїмо. І нехай воно якось собі там, от воно так і триває. Півроку у нас мінський формат, фактично не реалізуються жодні рішення. Ну і теж нехай воно собі там надалі якось і триває. Ну це може бути до безкінечності. Це теж, до речі, одна із можливих стратегій. Я б не відкидав цього. Що, знаєте, якось воно там іде. Можливо, кількість обстрілів стане менше, можливо, якось воно буде заспокоюватись, і, можливо, ми колись до цього питання там ще повернемося. Тобто відсутствие стратегії – це теж стратегія? Ні, так це може і бути така стратегія, що відсутність якогось, знаєте, таке імітація процесу. Ми начебто і продукуємо якісь рішення, і ініціативи якісь в мінському форматі і так далі. Насправді воно не реалізовується, насправді такий, як його називають, конфлікт низької інтенсивності, начебто робота йде, на Донбас їздять і таке інше, всі цим переймаються, але по суті воно це все проблему не вирішує. Тобто це така стратегія очікування того, що або Росія може змінити свою політику, або нарешті Україна просто збирається з думками і ми запропонуємо якісь інші рішення. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Мусієнко, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Правительство Германии продолжит искать пути для диалога по отмене санкций против российского газопровода «Северный поток-2» с новой администрацией президента США. Об этом говорится в ответе правительства ФРГ на запрос фракции «Союз-90» «Зеленый». Уряд Німеччини тісно погоджував проблематику екстериторіальних санкцій з партнерами в ЄС і брав участь як у 2020, так і в 2021 році у Вашингтоні в демарші кількох країн-членів ЄС проти цих санкцій США. Як і країни-члени ЄС, так і уряд Німеччини на двосторонній основі продовжать шукати шляхи діалогу з цього питання з новою адміністрацією США. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, українська призма, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Салям алейкум.
Доброго вечора вам. Пане Олександре, как вы думаете, удастся ли с Германией договориться с новой администрацией президента США и каким-то образом поспособствовать отмене санкций Северного потока-2? Тут є декілька цікавих факторів. Загалом, відповідаючи на ваше питання, наразі я не бачу Німеччині можливостей безболісно для себе домовитися з американцями щодо послаблення тиску. На це декілька причин. По-перше, уже зроблені обіцянки Байденом про те, що тиск буде продовжуватися. Ми вже бачимо, що, скажімо, санкції по Навальному, нові, які прийняті, так чи інакше стратегічно пов'язані і ув'язані, скажімо так, із санкціями по Північному потоку. Крім того, санкції по Північному потоку, знову ж таки, Байденом були обіцяні і будуть зняті лише якщо саме Росія змінить свій підхід до цієї справи. Крім того, треба розуміти, що питання Північного потоку у відношеннях Німеччини і США – це питання, перш за все, боротьби двох лобі. Німецького промислового лобі, яке зацікавлене в дешевій російській енергетиці, і енергетичному лобі в США, яке зацікавлено поставляти свою енергетику в Європу. Наразі, незважаючи на те, що в Білому домі президент-демократ, мені видається, що енергетичне лобі США матиме на це питання більше впливу, особливо зважаючи на те, що в Німеччині скоро нові вибори, які точно похитнуть позиції теперішньої коаліції. Недавно внешняя разведка Украины сообщала о том, что Россия возобновила ударными темпами строительство газопровода «Северный поток-2». Но все же, как вы думаете, несмотря на ныне уже существующие санкции США, «Газпром» как-то попытается их обойти и достроит и введет в эксплуатацию уже этот поток? Или же все-таки санкции сейчас делают это невозможным? Скажімо так, сама система побудови подібних газопроводів, вона підштовхує до того, що він має бути завершеним. Такий проект неможливо кинути, наразі на 90% він завершений, його неможливо кинути просто так, вибачте, на призволяще. Це, по-перше, набагато більші витрати, по-друге, його згорнути просто неможливо, тому що його неможливо реверснути. Тому так чи інакше Газпрому треба завершити Північний потік. Інша справа, чи буде його вигідно запускати і чи буде вигідно взагалі його вводити в експлуатацію. Тобто в питанні добудови цього потоку, я думаю, що Газпром піде, можливо, навіть на порушення певних міжнародних домовленостей, просто для того, щоб, вибачте, відбити ті кошти, які вони затратили на його побудову. Щодо його введення в експлуатацію... для Газпрома і для Росії нарушення міжнародних каких-то договоренностей? Вони це вже роблять скільки? В принципі, так, їм це зовсім не заважає. Проте, так як це питання вже економічне, а навіть не політичне, для них це будуть нові санкції, для них це будуть ще більші втрати. Але знаєте, в Росії така доволі пацанська логіка, що якщо вони сказали, вони це мають доробити. Навіть собі ж найгірше. Тому, я думаю, це спрацює проти них. Мы сегодня еще на протяжении наших эфиров обсуждаем вопрос возможного телефонного разговора Зеленского с Байденом и почему же все же он до сих пор не состоялся. Байден уже даже поговорил с Путиным, а вот телефонного разговора с Зеленским все еще не было. Вот у вас есть какое-то понимание, почему? Тут декілька аспектів. По-перше, ми не зовсім правильно зі сторони України відіграли ситуацію з інаугурацією і виборами. Чому? Скажімо, ми не зовсім коректно провели комунікацію стосовно інаугурації, стосовно виборів і загалом стосовно цієї ситуації. Бо, вибачте, наша основна комунікація зводилася до Твіттера і постів в Фейсбуці від нашого президента або голови Офісу президента. А як потрібно було бути? А по-перше, потрібно це важлива частина твіттерна дипломатія, але це додаткова частина. По-перше, необхідні офіційні дзвінки з нашої сторони, необхідні офіційні листи також з нашої сторони, з поздоровленнями, з означенням певних планів, навіть запрошеннями на щось. Так, ми бачили запрошення на відкриття Кримської платформи, але знову ж таки, воно було зроблено під час інтерв'ю і повторено лише в Фейсбуку. Дійсно, можливо, ми такі діджитальні використовуємо сучасну дипломатію, але класичні лекала дипломатичні мають залишатися. І цього нам не вистачало. Давайте попробуем представить, если состоится телефонный разговор Байдена и Зеленским, о чем они будут говорить и что предложит Зеленский. Перш за все, я думаю, Байден означить доволі чітко свою лінію про те, що ми називаємо жорсткою любов'ю. Тобто він дійсно підтвердить підтримку Україні, підтримку Збройним силам і так далі.
але при цьому він дуже чітко поставить кордони про те, чого він чекає від України. Я так розумію, це будуть реформи як безпекового сектору, так і судового сектору, і це буде продовження натівського і проєвропейського курсу. Щодо того, що може запропонувати Зеленський, по-перше, це дійсно буде Кримська платформа. Адже зараз в цей проект зовнішньополітично ми вкладаємось дуже активно. По-друге, це будуть певні спільні проекти, скажімо, в військовій сфері, які для України наразі є цікавим козирем відносно США, які ми маємо використовувати. А по-третє, це буде запрошення до України, тому що наразі ми дійсно маємо шанс запросити Байдена, одного з небагатьох президентів США, які можуть побувати в Україні, до Києва. І дійсно цей шанс не можна профукати, його треба якомога активніше використати. Поддержка Байдена, вот та поддержка, которая была у него на устах на протяжении всей предвыборной кампании для Украины, она уже каким-то образом начала проявляться или нет? Вы замечаете это проявление? Поки що я бачу доволі чіткий інформаційний наратив. Скажімо, першою позитивною ластівкою для мене стала розмова Байдена і Путіна. Їх розмова мала стосуватися лише договору про наступальне озброєння. Але навіть в цій розмові, доволі вузькопрофільній і специфічній, була згадана Україна. Була згадана підтримка Україні, яка не буде зменшуватися, і була згадана нова позиція США, що вони не відступлять, допоки Росія не змінить свої поведінки. Крім того, ми бачимо більш активну увагу Байдена до України і в його поздоровленнях щодо певних подій або річниць, і в його спілкуванні з журналістами. І навіть сюди треба додати його санкції проти Росії, його загальне ставлення до Путіна і всієї кремлівської тусовки. То есть вы думаете, что есть уже элемент такого влияния Запада и Америки, в том числе на закрытие и введение санкций против Медведчука? Я би не спішив з тим, що це прямий вплив, але загалом наратив підштовхує до того, що дійсно Штати підтримують такі рішення, і дійсно Штати, якщо не фасилітують, то як мінімум вони підтримують Україну в тому, щоб ми це робили. Дякуємо дуже, пане Олександре. Чухсагулнас. Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики, українська призма. Ну, этот блок я вынуждена уже завершать. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Заман». А далее в эфире телеканала АТР уже будет программа «Прайм» с Айдером Муждабаевым. Не пропустите. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua маленькими буквами латиницей. Это даст нам возможность продолжать нашу информационную борьбу. Сагулнас. Мы благодарим всех тех, кто поддерживает телеканал АТР и находится рядом с нами. Чухсагулнас. Викрадення і звіряче вбивство Рішата Аметова стали шоком для Криму. Тоді, в березні 14-го, стало зрозуміло, що тепер будь-хто може бути викрадений та вбитий. Рішат Аметов взяв участь у мирному протесті на площі Леніна в Сімферополі. Пізніше в інтернеті з'явилися кадри, на яких видно, як кілька чоловіків повели кримського татарина з площі, посадили в машину і відвезли в невідомому напрямку. Близько 2 тижнів про долю Аметова не було нічого відомо. 15 березня його тіло було знайдено в селі Орталан, Земляничне, Білогірського району. На ньому були сліди численних тортур. Голова була обв'язана скотчем, поруч лежали наручники.
Я пам'ятаю ці дні, це було дуже нове, незвичне явище для Криму, тому що ніколи не було такого, ніколи людей так страшно не катували, ніколи не було такого, що людина, яка на мирному протесті висказала своє побажання, або просто вийшла на вулицю, була вбита. Завдяки тому, що викрадення Рішата Аметова зафільмували, вдалося впізнати виконавців. Один з них – так званий самооборонівець на псевдо Самвел. Він народився та виріс в Росії, а після вторгнення окупантів приєднався до них. Втім, Самвел та інші бандити у слідстві окупантів проходять лише як свідки. Що ця людина не була випадкова, тому що ця людина виконувала накази. І в чому вона зізнавалася, і у цьому славнозвісному фільмі «Потім шлях додому» сам Самвел говорив, що він виконував накази Сергія Аксьонова. Тоді, наприклад, він брав участь у захопленні аеропорту Сімферополь, і Аксьонов йому по телефону говорив, що робити і як, виконувати наказ чи ні. І зрозуміло, що викрадення людини теж не могло відбуватися без того, щоб, наприклад, Аксьонов або хоча б його зам Шеремет, який тоді очолював так звану кримську самооборону, зрозуміло, що вони знали про це, що відбувається. Таке зухвале викрадення та жорстоке вбивство – не випадковість, каже правозахисниця Ольга Скрипник. З того моменту російська окупаційна влада почала насаджувати страх серед місцевих, передусім серед незгодних з окупацією кримських татар. Все це свідчить про те, що люди, які це зробили, вони хотіли, щоб про це дізналися інші, щоб вони були залякані, і щоб будь-яка людина, яка захоче вийти проти російської агресії, щоб вона усвідомлювала, що може стати наступною жертвою. Тому, я думаю, 100% це конкретний акт не лише проти Рішата Аметова, але й проти населення, яке не підтримувало Росію. Це був акт залякування в такий найстрашніший спосіб. Вбивство Рішата Аметова стало точкою відліку до цілої низки викрадень, катувань та вбивств незгодних з окупацією. В 2017 році Рішата Аметова нагородили званням Героя України посмертно. Медаль замість Рішата отримав його брат Рифат Аметов. То, что сделал Ришат, это, конечно, невероятно. Это действительно подвиг. Насколько я знал Ришата, он, видать, дорос до этого. Он любил свою родину. И он любил свой народ. Владислав Стожук, Заман, АТР. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять кримського татарина Рішата Аметова у Верховній Раді України. Чоловік став першою жертвою російської окупації Криму. Рівно 7 років тому окупанти викрали Аметова, катували його, а згодом жорстоко вбили. Із закликом вшанувати пам'ять героя з трибуни Верховної Ради звернувся народний депутат України Ахтем Чийгоз. Рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Рішат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Україну. Ахтем Чийгоз також наголосив на тому, що фракція «Європейська солідарність» підтримує створення Кримської платформи, але наполягає на прийнятті 3 законопроєктів, направлених на захист політичних прав кримсько-татарського народу. Мова йде про статус корінних народів, статус кримсько-татарського народу як корінного та змінення статусу Автономної Республіки Крим на Кримсько-татарську національну територіальну автономію. На думку Чийгоза, це буде потужним сигналом для Російської Федерації, для громадян України, які знаходяться в окупації, та для міжнародної спільноти. Народний депутат закликав поставити крапку в цих питаннях. Як ви знаєте, 11 лютого Європарламент прийняв резолюцію, де чітко вказав на зобов'язок нашої держави прийняти деякі законопроєкти на захист кримсько-татарського народу. Прошу вас віднестись до цього відповідально і нарешті поставити в цих питаннях крапку. Слава Україні!
5 років колонії суворого режиму та штраф у 110 тисяч рублів. Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив українського активіста Олега Приходька за буцімто підготовку підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. В жовтні 2019 року до оселі Приходька в Сакському районі вдерлися ФСБівці. Знайшли українську символіку, портрет Степана Бандери та червоно-чорні прапори та буцімто вибухівку. Перший рік незаконного ув'язнення бранець проведе в колонії найсуворішого режиму, де не можна покидати камери. А захисники Приходько вже заявили, що оскаржуватимуть вирок. Единственным справедливым и правильным решением сегодня могло быть оправдание Олега Аркадьевича и начало процессуальной проверки в отношении тех лиц, которые причастны к фальсификации данного уголовного дела. Защита намерена в установленный законом срок обжаловать решение суда, данный приговор. Олег Аркадьевич принял это решение достаточно стойко. Он намерен продолжать доказывать всеми законными средствами, доказывать свою невиновность и абсурдность предъявленных ему обвинений. Сам бранець закиди окупаційного судилища не визнає, а під час оголошення вироку вигукував «Слава Україні» та свої побажання російським окупантам. Москаляку на гиляку, коммуняку на гиляку. С течением срока давности освободил служебную подпись. Рыбак вас все хотели, хороший повезет. Весь 22-й прим. Он все это Украина скажет, патриот каждой Украины. Незаконно приобретать. Хочу, чтобы вы сдохли, все знают. Тогда и коронавируса не будет, и терактов в мире ничего. И Украина-китайская граница все будет классно. Наш народ завжди боровся із несправедливістю. Учасники Кримсько-татарського національного руху з Бахчисарая виступили із промовою на знак солідарності з бранцями Кремля. Вони наголосили, що тепер окупанти застосовують нові методи утисків. Зокрема, затримують за буцімто недонесення, благодійність та допомогу сім'ям політв'язнів. Незмінними залишаються лише закиди в бік ні в чому невинних людей у буцімто тероризмі та екстремізмі. Onun için de bir yerге toplaşıp geldik de o'zimizning narazılığımızı bildirmeye geldik. Bu ne vaqtgacha bu devam etecek bu. Sabr deganim, bir sabrning tubi sari oltin deylar ama, lekin bizlar bu sabrni doğru kullanmak kerakmiz. Chunki her sefer yangi usullarni uydirib chiqadi. Bizga qarshi ketgan dushmanlarimiz. Evvellari kitoblar uchun qapagan bo'lsa, şimdi endi занятие deydi. Ya'ni chaqimchilik yapmak kerak. Chaqmak kerak. Yardım etkenler uchun. За помощь семьям террористов. Bu nasıl şey bu? Qorantalar ne? Babasız kalgan soylari, ev sahibisiz, ballar, apayı, kartlar. Açına ölmek gerek mi? Нагадаємо, 17 лютого кількома районами Криму прокотилася чергова хвиля масових облав. Було затримано 5 кримських татар – Азамат Еюпов, Яшар Шейхаметов, Лінур Сейдаметов, Тимур Ялкабов та Олег Фьодоров, який сповідує іслам. Їм закидають організацію та участь буцімто терористичній діяльності. Росія повинна відповісти за грубі порушення прав людини в окупованому Криму. Президент України Володимир Зеленський закликав до нових санкцій проти організаторів масових репресій на півострові. Про це глава держави говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Президент Зеленський сподівається, що ЄС вживатиме новий санкційний механізм щодо порушень прав людини за прикладом американського акту Магнітського. Подібні санкції нещодавно схвалили в ЄС у справі про отруєння російського політика Алексія Навального. Крім того, президент Зеленський запросив Шарля Мішеля до участі в установчому саміті Кримської платформи, що відбудеться в Києві 23 серпня, та наголосив, що розраховує на підтримку Євросоюзу у звільненні Криму. Потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Нещодавно Європейський Союз схвалив новий глобальний санкційний режим за порушення прав людини.
У зв'язку з цим я запропонував запровадити такі ж самі санкції щодо тих, хто чинить свавілля на окупованому півострові Крим. Це могло б стати потужним внеском Брюсселя у діяльність Кримської платформи. Захист прав людини – це захист наших спільних інтересів, каже президент Європейської ради Шарль Мішель. Він додав, що новий санкційний механізм зробив Євросоюз сильнішим і згуртованішим, але прямої відповіді щодо санкцій проти тих, хто чинить репресії проти кримських татар та українців, не дав. Перше, ми прийняли запровадити санкції за такі порушення, про які ви сказали. Тобто ми в Європі об'єдналися для того, щоб мати жорстку позицію, для того, щоб захистити права людей, для того, щоб захистити наші інтереси також. І ми це зробили. І ми будемо проводити обговорення на європейському рівні. Ми з усіма головами держав для того, щоб оцінити ситуацію, для того, щоб зробити чіткі кроки, які стосуються захисту нашого спільного інтересу. Ми хочемо відігравати більш потужну роль для більшої безпеки, стабільності. Окупанти обстріляли з гранатометів українські позиції біля Водяного, що на Приазов'ї. Обійшлося без втрат з боку об'єднаних сил. А поблизу селища Жовте на Донеччині ворожий безпілотник перетнув лінію фронту, але вчасно був знешкоджений українськими засобами радіоелектронної боротьби. Також, за даними розвідки, окупанти проводять тренування мінометних та артилерійських розрахунків. Крім того, всупереч домовленостям, обладнують позиції та встановлюють нові мінні загородження. Все це традиційно під наглядом командування з Москви. З початку цього року у ході занять з інженерної підготовки у підрозділах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів під керівництвом інструкторів кадрових військових збройних сил Російської Федерації відпрацьовується питання виготовлення та застосування саморобних вибухових пристроїв підвищеної потужності з різними способами приведення їх у дію. Телемарафон «Сейв АТР. Голос Крыма» має бути в ефірі. І моя вечерняя программа, которая всегда называлась «Прайм». Вот, а теперь это такая финальная часть нашего марафона. И в ней всегда стараемся беседовать с людьми, которые очень сильно неравнодушны к Крыму, к нашему народу, к нашему телеканалу и к Украине вообще. Сегодня у меня в гостях человек, который очень люблю и давно знаю, по крайней мере, несколько лет. Это Алла Мартинюк. Привет, Алла. Привіт. Я дуже рада знов тебе бачити. Спасибо. Але шкода, що саме за такої сумної теми. Навіть просто дивишся на це Сейф АТР і серце розривається на частини. Тому що я вважаю, що прибрати канал, це як відрізати повністю. От останній такий шматочок був, який нам було таке відголосся з Криму. І зараз у нас оце відібрати, це все, це просто вже повністю відрізати нас. Крім того, що окупована територія, то хоча б було якесь віщання і якесь таке споріднення між півостровом і взагалі Україною, світом, тому що АТР транслюється по всьому світу, можна побачити його всюди, новини з Криму, і там люди теж дізнаються, що відбувається насправді. І це жахливо. Потрібно боротися, потрібно підійматися. Я вважаю, взагалі, хто зараз нас навіть слухає, що потрібно підійматися не тільки заради того, щоб закривали проросійські пропагандистські канали, такі як наші всі інші, але підійматися для того, щоб зберігли такі важливі канали, як АТР. Понимаешь, в чем дело? Не все понятно, сейчас у всех свои проблемы, да? И все митинги, акции, и митинги, акции, все остальное прочего. Но просто есть вещи, которые можно уничтожить, а потом очень трудно восстановить. Потому что телеканал АТР — это не просто, знаешь, там собрались люди, включили камеру и начали работать. Это вот как Зеленский сказал, что Крым — это сердце Украины. Так вот, АТР — это сердце нашего народа, в котором входятся все сосуды. То есть тут все. Тут и про мирную жизнь же говорить не буду. Там был оркестр АТРовский, детские коллективы там были, все. Там канал был успешный, прибыльный, рекламу там носили ведрами. Это не то, что в изгнании быть, да.
Вот. Здесь мы совершенно стали другими, мы отменили все развлекательное вещание и говорим только про репрессии. И я просто не вижу нигде, а где это будут показывать, если не мы. Кто это вообще увидит, эти аресты, обыски? Кому и как эти люди там останутся? Они что будут думать? Все, там, да, алло, алло, там у нас тут беда, а на том конце провода гудки, и все. И люди просто не понимают. Они так, знаете, как это такое возможно? А вот как возможно? Вот в понедельник отключили радио Мейдан. Это радио, вот как слово Майдан, радио Мейдан, оно только раньше чуть-чуть слово Майдан стало знаменитым на весь мир, да, 16 лет назад было создано, потому что это наше слово общее, да. И это радио Мейдан вещало 16 лет беспрерывно. Было гордостью крымских татар в каждом приемнике везде. Да, скільки журналістів, скільки ведучих, скільки Новості, редакторів пісні, да, так, все вклало остальне туди прочее. свою душу. І ну, це жесть, тому що Вот. И дійсно... сейчас да. понедельник, у нас не осталось денег оплачивать услуги просто с вышки, чтобы вещать на Крым. В Крыму сигнал пропал. Следующий на очереди, там долги огромные, спутниковое вещание опять, это детский канал «Ляле». О нем тоже мало кто говорит, но на секундочку, это единственный канал вообще в мире, который вещает на крымско-татарском языке для детей. «Ляле» — это тюльпанчик, такая эмблема красивая. Он вещает для детей только на родном языке, благодаря чему, вот мы перед эфиром говорили, почему ты не говоришь по-крымско-татарски, потому что вот так. Да, крім того, що дійсно і так мова, на жаль, відмирає, можна сказати, тому що не всі розмовляють в Криму на кримсько-татарській мові, і, звісно, це треба популяризувати. Так, як в нас зараз популяризується українська мова, так це має в Криму відбуватися. Так, і зараз і стільки було зроблено для того, щоб дійсно ці маленькі діти могли чути свою рідну мову, і особливо ті діти, які дійсно володіють. І там же, мабуть, і казки були, якісь розвиваючі, да, програми для дітей. Конечно, это все АТР озвучивал, переозвучивал. І тепер цього нема. Ну, я вважаю, що це взагалі... Ну смотри, пока еще это есть, с архивов еще идет, и мы, вот недавно премьера была, вот в маленькой студии было 6 студий озвучки детской, да, вот одна осталась в студии, где наши энтузиастки, просто люди, девчонки, и приходят разные крымские татары, и дети, озвучивают мультики, и вот недавно премьера была, да, но это все сложнее, чем раньше было, ты понимаешь, да, а сейчас вот этот канал на очередь на отключение, значит, и одновременно я читаю вчера, там, позавчера, значит, решение президента, там указ, крымская платформа, создать крымскую платформу и утвердить программу развития крымско-татарской мовы там до какого-то года. У меня вопрос, а как вы будете ее развивать, если у вас канал единственный, который вещает для детей 24/7, отключится, и дети просто не будут слышать свой литературный язык? А в школах русский язык тоже запрещают. То есть вы действуете примерно то же самое, как там. Да? Там отменяют уроки крымско-татарского языка, делают его необязательным, а здесь, значит, делают так, чтобы телеканал АТР не смог оплачивать спутники на Крым, куда мы свою же собственноручно сделанную продукцию, озвучки вот эти все для детей, значит, транслируем круглосуточно на протяжении последних там всіх літ. Ну, ти знаєш, взагалі, ну, звісно, що ну, саме головне це те, що цей канал транслюється в Криму, так? Ну, звісно. Але не тільки це, а тому що дійсно тут правдиві завжди новини. А це зараз, ну, не всюди є. Ми ж на олігархів не працюємо. Так, так, тому я кажу, що я б, ну, взагалі багато каналів би закрила, а цей ще більше вклала фінансування для його розвитку, для появи нових якихось програм, передач. Ну, тому що тут взагалі... Ну, слушай, вот мы, смотри, в выборах не участвуем, в партиях не состоим, да, мы про государство, так, про державу. Мы компромат не публикуем ни на кого, значит, там заказных Я б назвав, знаєш, реалії усього, без перебору і без пропаганди. Нас это не очень интересует, мы хотим Крым вернуть. И вот я слышу про возвращение Крыма, очень часто в последнее время Зеленский говорит. И как-то слова у меня вообще не совмещаются с делами. А вот как ты на это смотришь? Я не знаю, что происходит на самом деле. Нас обманывают, нам пытаются какую-то красивую картинку продать. Ну, я вважаю, що це взагалі, звісно, якесь йде політичне замовлення і пов'язано, звісно, з Росією, тому що там, ну, явно невигідно. А про те, що от припиняється фінансування каналу, і він може бути закритий, взагалі знищений сам АТР. Тому що там, щоб в Криму його транслювали, справдиво цю інформацію, все, що відбувається, і було таке підкріплення кримського народу, воно буде, ну, це блокує абсолютно підтримування кримського народу інформативно. Ну, тому я вважаю, що це не просто так, що бах, і він закриється, цей канал. То есть ты думаешь так, потому что выгода понятна чия, да? Да. Но они просто празднуют. Або якби не було вигоди ніякої, то чому не допомогти
зараз прискорити, і знаючи, скільки відій вже зробили, до яких ви зверталися вищих кіл, там, і я так розумію, що і судова справа якась, да, чи ні? Ні. Ну, але ж, ви ж не просто сидите і тільки робите пости в Фейсбуці. Тобто Ні, звісно, зроблено ми дуже багато спілкуємося дій. активно А влада ніяк не допомагає прискорити, відновити фінансування Знаешь, і погасити борги. За все время ни один представитель власти не пришел на наш телеканал. Ну от. Я бы показал этим... А тому, що ви не будете говорити те, що їм потрібно транслювати. Да я бы хотя бы показал бы им, что сделали с каналом АТР за последние 1,5 года. Наш пустой второй этаж, где был ньюзрум, где мы делали новости по 7 выпусков, по 8 в день. И утренние эфиры для Крыма, дневные эфиры, вечерние эфиры. Это все вот вашими стараниями, господа чиновники, доведено до состояния телемарафона «Спасти АТР», и которые смотрят в Крыму люди и недоумевают, зачем вы существуете вообще. Так, без шуток. Мне даже, честно, даже зла на вас нет. Это просто какие-то, не знаю, только политические трупы могут так себя вести. Потому что, знаешь, это какой-то вот люди, которые думают, что вот после них хоть потоп, и вот они сейчас завалят АТР, потом уйдут и будут жить дальше нормально. Вот так. Будемо сподіватися все одно на краще. Да нет, мы-то... Ти так воюєш, чесно, я спостерігаю. І скільки артистів і медійних людей підтримують це. Дякую всім, хто це робить дійсно. Тому що це дуже важливо. І тому я вважаю, що буде все ж таки прогрес і збережений цей канал. Я дуже в це вірю і сподіваюся на це. А ты оптимистка сама по себе? Так. А с чем это связано? Много радости в жизни? Навпаки, багато перепон, випробувань в житті. І якщо не бути оптимістом, то можна взагалі вже, знаєш, лягти, скласти руки і чекати на смерть, знаєш. А я вважаю, що це саме гибле і притаманне слабким людям. А я дуже сильна людина. І чим більше випробувань в житті, тим більше я це сприймаю як виклик. Хто кого. І тому треба боротися, йти далі, перемагати, робити якісь висновки. І без позитивних думок я взагалі вважаю, нічого не буде. Тому що наші думки усі, вони матеріальні. І ти собі ставиш програму якусь в голові. Тобто збиваються усі твої страхи. Тому що, знаєш, як буває, чим більше цього я боюсь, ото і збудеться. А якщо ти відпускаєш це все і віриш в позитивне, то навіть якщо не зараз, але з якимось часом, пройде якийсь час, коли ти будеш готовий до цього, і в тебе все будеться. Дуже це важливо. Тому усім бути оптимістами. Я скажу зрителям нашим просто, как люди к нам относятся. Вот пример этих людей. Это Алла Мартынюк, человек, который мы договорились, что она придет к нам в эфир нашего марафона. Она утром мне звонит, говорит: все, я умираю, не могу ничего с собой поделать, почти не спала. Съемки с 5 утра, плохо себя чувствую. Почему-то я был уверен, что она все равно придет. Я решил просто подождать. Она мне говорит: все, я на съемках проплакалась, отсмеялась, проплакалась, пришла в себя и приду. И вот она спала 2 часа, Алла, и пришла к нам в эфир. А что ты плакал-то? По сценарію так треба. А скажи, в жизни не плачешь? Та, плачу, але... до речі, ти знаєш, я... рідко дуже плачу в житті. Дуже рідко. А спочатку мене це хвилювало, тому що це, мабуть, це такий якийсь захист. Не показувати свої слабкі місця, свою біль. А потім я навчилась транслювати свої емоції в професію. Це дуже круто, і це дуже багато акторів взагалі, навіть відомих дуже, теж так роблять. Тобто в тебе щось відбувається в житті, ти це накопичуєш собі, потім приходиш на майданчик, і там оце все вже туди проживаєш. І тоді так то есть ты вспоминаешь все неприятное, что было в последнее время расстраивало? Це як така, знаєш, от є в психотерапії навіть, коли психологи ти приходиш до нього з якоюсь проблемою, тобі кажуть про те, що якщо повністю її не перепрожити заново, навіть якщо це відбулося щось 10 років тому чи 5 років, а воно сидить в тобі, воно все одно буде давати знаки. Тобто це можуть бути навіть якісь захворювання потім виникати, ще щось чи ти,
А якщо ти перепроживаєш це повністю, от навіть там, не знаю, чиюсь смерть, ну щось таке, те, що дуже важко тобі, да, в житті, от ти з чимось зіштовхнувся, чи там, я не знаю, зрада, ну просто там навіть коли друзі тебе там зрадили, там ще щось. Якщо ти це відкладаєш, робиш вигляд, що там, ну, забув і забув. Але ти розумієш, що десь там засипаючи вночі згадав, чи там буває там ситуація якась, і воно все одно в тебе повертається в голові, значить ти це не відпустив насправді, не прожив. Знов це все згадати. Ні, згадати це все. Я не знаю, прокричати. Це є такі практики навіть, проплакати. От прям настільки, щоб вже було от все одно дійсно, щоб от відпускало. І от в нас отак в акторській теж професії ти приходиш, там фігачиш, а вдома вже така душка. Я кажу, що акторки – це самі класні дружини, тому що вони на роботі так втомлюються і стільки емоцій там викладають, що вдома вони вже, ну, от як я сьогодні прийшла, я тільки так, донечок, там, дайте мені поїсти, чи там швидко я сама приготувала, там помила все вдома і побігла до тебе. Застигла ще навіть. Так ти ще з зйомочної площадки домой заїхала? Так, в мене було десь 50 хвилин. Я за цей час прибрала кухню, приготувала вечерю дітям за 50 хвилин і сюди вже приїхала. Мені навіть стидно, таке відчуття, що я маму украл. Ні, нормально, вони діляться. Для таких, ну, вони вже звикли насправді. А скільки лет твоїм дітям? Старші 14,5 роки, а молодші 11. Старша вже працює. Де? Ну, крім того, що вони знімаються, так, вона пройшла кастинг на постійну ведучу в соціальну мережу одну, ну, не будемо рекламу тут робити, а, мабуть, ну, не можна змовити. Коротше, одна, да, ну, LifeMe є така всесвітньо відома соціальна мережа, і вона там щодня має англійською мовою, тому що це тільки розраховано на іноземців. Вона прямо бездоганна. Так, тому що вона хоче поїхати в Америку, бути там кіноакторкою, зіркою Голлівуду. Хто її навчив англійській мові? Ну, вона, по-перше, ну, десь вже років 3 чи 4 зробила для себе, прийняла рішення для себе точно, що вона хоче там жити. І вона, по-перше, в школі, ну, в ліцеї гарно вчилась, а потім я її ще репетитора наймала, тобто вона онлайн займалась, але недовго, місяців 2. Як вона навчається, вона всі серіали англійською мовою дивиться. Постійно, тільки англійською мовою, всі передачі. Ну да, мені шведи розказували, що як шведська нація навчилась говорити по-англійськи. І, до речі, давай розкажи. Без титрів. Ну, серіали з титрами, але не озвучені. Да, так вчиться. І вона зараз вже там в топ виходить, і минулого разу вона бразилянку вчила українській мові. І завдяки цьому там дуже багато людей пішло дивитися. Жестикулювати ще, да, при Це було дуже смішно, тому що бразилянка її там вчила її мові трошки, а українською мовою вона так нормально в неї виходило, але це, ну, так прикольно було дуже. Тобто, бачиш, моя дитина ще популяризує нашу мову. Ось так от, за кордоном. Да, нічого собі. Да. Ну, за що, треба, вона розуміє, що мені потрібна допомога, ми вдвох, ну, тобто я не одну, я самітня жінка, і я з 14 років теж почала працювати, насправді, і вже допомагати своїм батькам. І вона каже: мама, це в мене карма, вона як по твоїм стопам пішла. От, але їй подобається, вона відчуває, що вона потрібна, і що вона може щось зробити, і це дуже класна практика. Як і в спілкуванні, і в мові, і вона має сама придумувати постійно різні теми. Умничка. Да. Ни разу ее не видел, только на фотках. Ну, треба буде вже якось. Ну, она такая вообще, вид у нее прям, не знаю, серьезнее, чем у тебя. Ну, дякую. Ну, бывает, я так фотографии смотрю, она такая прям серьезная. Ну, в неї характер так більше такий. Я не знал про такої соцсеті, просто вижу на какие-то ролики. Я не знала. Це мене взагалі покликали спочатку, але я не захотіла. Ну, я не можу це фізично, просто я навіть їсти не встигаю, які мені ще ефіри там проводять. Слушай, я помню, ты как-то год назад была в эфире у меня и жаловалась, что работы мало. А сейчас прям вообще-то я смотрю, у тебя очень много работы. Дійсно, був такий нелегкий етап в житті. Ну, прям рік тому, може, 1,5 року, ні? Ні, це було в цьому, ну, в 20-го року це було, минулого року. Я тут була, можливо, там півроку тому. От, і, ну, я не скажу, що зараз прям так багато, просто що в мене з'явився проєкт, серіал. На Фільмстрім знімається, Роман Барабаш, режисер, серіал «Трикутник долі» називається. І от до 14 березня я там знімаюсь. Далі теж вже якісь проби, я буду туди теж
сподіваюся, що, знаєш, як та робота притягує роботу. Я тебе, і все я буде тебе добре. сказал после нашего эфира, что попрет у тебя. Да. Ну, воно так трошки чекали на попрят, але починає діяти це все. Ну, по-перше, Новий рік розпочався, і воно ж має щось вже змінюватись в житті, правильно? А думки-то оптимістичні, тому все добре. Тому потрібно думати оптимістично. Так, давай теперь про страну. Да. Тут как-то оптимизм, есть и оптимизм, и не оптимизм. Вот я все-таки считаю, что женщины, тем более такие, как ты, не какие-то там пустышки, вот все точнее чувствуете. Что нас ждет в ближайшее время? А я думаю, що, знаєш, як оця пісня «Перемен требуют наши сердца». Опять Цой. Цой меня преследует с 15 моих лет, не твоих. Да, я його дуже люблю. Будуть зміни, я відчуваю якісь. По-перше, важко поки що зрозуміти, краще будуть зміни чи гірші, тому що тут, дивлячись на те, що в нас політв'язнів все збільшується і збільшується, ну, тобто, да, Андрій Ріфмастер, справа Шеремета, тепер Стерненко, там ще. Знаешь, когда ты говоришь политвязни, я вот так переключился только что, потому что я же все время, ну, мы же показываем политвязней в Крыму, да, из Крыма, там, украинских наших всех крымских татар, которых там 130 человек уже, из них там 2/3 крымские татары. Мне нужно было переключиться, чтобы понять, о чем ты говоришь. Продолжай. Ну, я понимаю, конечно, просто это, знаешь, дико звучит. Да, да. І вони все збільшуються і збільшуються. І зараз от найближчим часом буде залежати від того, чи будуть якісь кроки вперед. Ну, те, що в нас судової системи немає, вона вся абсолютно... А ты на суды ходишь, ты видишь, да? Так, так. Ты же ходишь, я же не был ни разу. Ну, звісно, да. Справа в тому, що щоб не говорили адвокати на захист, ну це взагалі ніяк не рахується. Які б там не були докази невинуватості, воно взагалі ніяк, ну, воно все ігнорується. Ну, вже просто смішно навіть, реально. Ну, і судді такі вже, іноді, вже, якщо раніше ті, хто на поруку брав, запускали і слухали нас. Тобто це і депутати, це там, ну, відомі політики, там волонтери відомі. Тобто люди, які, ну, навіть не просто там друзі, да, які мають якийсь соціальний статус. І зараз настільки вже йде неповага і байдужість до таких людей, до нас, що крім того, що вже не допускають там в зал засідання, не завжди запускають, то ще й не дослуховують. Тобто кажуть, ну добре, на поруки, ну, ми приймаємо, але, каже, без цього обійдемось, тому що їм вже настільки набридло це теж вислуховувати це годинами. От, раніше ми думали, з першого разу, коли таке відбулося, ми подумали, що все це добре, значить не будуть вислуховувати, значить вже все, Андрій поїде додому. Тобто буде змінений запобіжний захід. Ну, але так як, ну, вже настільки чхають в обличчя, і зараз подивимось, що буде. Ой, звісно, треба змінювати систему і тих людей, які знаходяться на керівних посадах, тому що все, що відбувається, при тому всюди, і дуже поки що сумно. Але, ну, знаю, там Зеленський, бачиш, потрохи там почав там боротися з проросійськими Да, каналами. это было для многих удивительно, а для так, тебя? Але тут теж йде така, да, аналітична, якщо аналітично розглядати це все, то, в принципі, просто там закритий канал Медведчука – це не вирішення проблеми, тому що вони з одного медіахолдингу можуть перейти в інший. Тобто тут треба припинити взагалі оцей поток російською мовою фінансування і бізнесу взагалі. Тобто, ну, і відкривати судові справи. Да, они сразу купили же другой канал, правда, его отрубили, да, но они еще купят. Да, тобто деньги-то есть. Це, на ці такі проблеми, да, як АТР, бачиш, очі закриваються. Там, наоборот, тобто, денег таке столько, що враження, дівати що це як некуди. замилювання йде очей, щоб, ну, люди подумали, що о, клас, почалися якісь дії позитивні, да, проукраїнські. Це буде, те буде. А те ж саме, ну, не буду казати прізвищ, чи там які підрозділи, але я тобі розповідаю нещодавну ситуацію на війні в нас на фронті, на Сході, що почалися обстріли, приїхали високі посади, сказали на канали, на новини, що можна відповідати на обстріли. Тільки вони поїхали, хлопці прибігли раді, тому що дійсно зараз йдуть знову дуже сильні обстріли наших позицій. І їм тільки приїхали журналісти і одразу сказали, ні, не можна. Тобто це йде вже теж інформаційна війна. Нас дурять. Те, що насправді відбувається в країні,
Ми не знаємо. Ну, ми знаємо, да, ті, хто там всередині в цьому всьому. А люди, звичайні, які там сидять, дивляться телевізор, вони не знають, що відбувається. Ты знаешь, что мне рассказывали недавно? Я не буду именно, ну, потому что мне товарищ рассказал, коллега. Он тоже был у военных, вот только вернулся 2 дня назад, и вот там был очень высокий чиновник украинский, очень высокий, который чуть не лично сказал: фигачьте. А можливо, це одна і та ж сама історія? А ребята фигакнули. Ага. Прилетели из штаба и доганы им всадили. И кому тут жаловаться? Вот этому Ну, і що робити? А человеку, хлопці, который да, сказал, а їх или кому? ранять, а їх вбивають. І що, сидіти як терпіла? Ні. Слушай, ну мне кажется, русские закончат скоро этот До речі, здається, що... страшный театр, который каждый день нам обходится жертвами, и причем безответными во многих случаях. Сегодня же ты слышала, нет? Это, наверное, на съемках было, что там так называемая полиция, милиция ДНР или что-то там заявили, что они дали разрешение открывать предупредительный огонь по всей линии фронта. То есть фактически до свидания, перемирие, мы можем везде предупредительный огонь. Не чула. Да, вот это последняя новость, да. И, по-моему, Кравчук сказал, что типа все это нарушение. Ну, раньше-то не видели, конечно. Да. Кошмар. Ну, Я знаю, що техніку нова російська техніка з'явилась по периметру десь декілька діб тому. Расскажи, правда, про армию. Ты же общаешься постоянно, даже больше, чем Ну, вже не настільки часто зараз, тому що... Ну, что говорят твои друзья с фронта? Та що говорять? Ну, ти знаєш, дух, звісно, бойовий в хлопців, але ну, не хочеться зараз там розкривати якихось там, да, от, таємниць, там ще щось. Ні, без этого. Вони все одно працюють, звісно. Тобто, ну, наші хлопці не терпіли, скажімо так. Ну, але це боляче. Це те ж саме, як ти зараз борешся там за свій канал, да, щоб він залишився, але тобі не дають. Знаєш, як от сковані ці зжаті руки. І це, ну, це важко. Ну, коли людина хоче захистити свою землю, але вона відчуває незахищеним своє життя, тому що вона просто не може його захищати, виконуючи повноцінно свої військові обов'язки. Вообще, конечно, знаешь, ну, як вот так можна? В позиции, да, и ты знаешь, что по тебе может работать снайпер, и ты знаешь, что вот рядом, через сколько-то километров, вот сегодня одного убили снайпер, потом другого. В принципе, за такие вещи раньше, я не знаю, как сейчас просто, раньше накрывали просто сразу. Конечно. Да. А сейчас Одразу. нет. Сейчас за это выговоры дают. Да. Да. І, на жаль, що дійсно в новинах не говориться там, да, вся правда, яка є. Ну, почему? Сводки-то есть каждый день, а какую правду скрывают? Вот про это, про чем, о чем ты говоришь? Про те, що от відповідати, то дозволяється, не дозволяється. Тобто, одне сказали, там, а насправді там цього не можна. По сводкам, ну, бачиш, як, ну, насправді, мені здається теж, що не все таке, тому що я бачу у Фейсбуці там обурених волонтерів, ще щось, які там у військовому шпиталі, чи там десь вони допомагають, і пишуть, що ось чому там нема цього, да, там в новинах, що там хтось загинув, хлопець, да, його, та чи там ще щось. Ну, тобто, це таке. І взагалі зараз якісь такі, я не знаю, чи зараз дійсно буде ну, справжня проукраїнська війна така із каналами, і на фронті теж дозволять нормально хлопцям працювати, чи просто нас взагалі знищать? Ну, мені якось поки що не дуже весело. І те, що зараз почали знов там артисти різні повертатися з Росії, давати тут концерти, і Ані Лорак, здається, вже тут знову була на інтері, виступала, і ще там. Да? Да. Ну, тобто це якось так, знаєш, таке враження, що ми знов повертаємось в такі часи Януковича, але при там війні, да, з України з Росією гібридній. Тобто це якось так все дивно і... Ну, є речі, багато речей, про які просто там, ну, не можна говорити, але... Поки що вони не дуже втішні для держави. Хорошо, що тебе радує? Давай так. В державі чи в житті? В державі і в житті. Ти ж не відокремлюєш себе від держави. Я не відокремлюю, але я більше тішусь тим, що відбувається там десь поруч. Тому що якщо постійно думати про політику і про те, що в нашій країні відбувається, то взагалі можна дахом поїхати. Ну, тому що тут безлад повний абсолютно у всьому. Тішить те, що в державі, це те, що в нас нарешті йде популяризація українською мовою, що знімаються фільми українською мовою, що
артисти раніше там вважали немодним співати українською мовою, А зараз вже немає такого. Пам'ятаєш, там 5 років тому, чи 6-7, казали, та ну, такі ліміти на мову, там, на радіо, ніхто слухати це не буде. Нічого не сталося, навпаки. Тобто? Ну, більше стало співати українською мовою. Так, але зараз знову, я бачу, почали повертатися вже російські пісні, почали з'являтися російською мовою. Тому що, наприклад, минулого року, ну, якось тенденція така була, що навіть усі такі оці молодіжні, поп-гурти, вони теж почали співати українською. А зараз знов почали всі, реально топ-такі артисти, почали знов співати російською. Тобто, дивно. І гурти, і сольні виконавці. Ну, але це таке, ти знаєш. Головне, я вважаю, зараз це для держави все ж таки вийти на рівень правди, не обдурювати людей. І дійсно припинити вже цю війну, відновити дію АТР. І багато чого. Список може бути дуже-дуже великий. Нам би, знаєш, Але це все, знаєш, як емоції, як ти казав. Нам бы сначала войну внутри друг с другом прекратить. Так. У нас, меня вот, я всегда, знаешь, зло берет, когда начинают люди, ну, условно говоря, про украинский, я же не беру ОПЗЖ какой-то, да, начинают друг друга хаять в Фейсбуке, начинают что-то друг про друга писать. Это волонтеры грызутся друг с другом. Какие-то... Я вообще на это смотреть не могу, я просто, ну, я как бы знаю, кто у нас враг, я такого видел на протяжении багато років я бачив. Я просто знаю, что у них праздник всегда. Вот когда у нас, называется, отрубается радио, закрывается телеканал, они просто сидят, и вот глядя на то, как у нас в обществе происходят споры, вот эти выяснения, кто так, навіть більш за те, навіть зараз там розділяються націоналістичні групи, а там хтось за Стерненка, хтось за Ріфмастера. Я теж вважаю, що потрібно об'єднувати сили заради однієї там мети. Наприклад, там усіх судебная реформа, ти ж сказала. Вот судебная реформа, это без этого вообще никуда не уедем. Як ти кажеш, що от між волонтерами там і людьми, де як срач називається, вони постійно там друг на друга пишуть усякі гидоти. Ти порохобот, а ти не порохобот. Так і люди мають теж, от саме патріоти, націоналісти, вони мають об'єднуватись заради однієї якоїсь мети. І теж не робити внутрішніх конфліктів. Тому що є людина, яка там не зробила протизаконної якоїсь дії, вона знаходиться в тюрмі. А дійсно корупціонери якісь там, злодії і всі інші вбивці, вони знаходяться на волі. Ну, тобто, треба об'єднуватись за однієї мети, заради правди. А не між собою постійно сварити. А просто взагалі дуже боляче, тому що цінності вмирають. І не знаю, люди жорстокіші стають. Ти не помітив цього? І равнодушні. Так. От не знаю, для мене взагалі я настільки чуйна людина, що в мене ще день народження скоро, а в мене перед днем народження постійно якийсь цей клімакс моральний. Починаються якісь поглиблення думок, і все, народ трошки підніме мій настрій. І починається, з кожним роком старше ж стаєш. В тебе, мабуть, теж так, да? З кожним роком мудріший стаєш. І, мабуть, і чуйніший. І так якось починаєш дивитись, спостерігати за людьми, за стосунками між людьми, за знеціненням любові взагалі, чогось святого. І якось так сумно стає. Думаєш, чи це вже якась деградація йде через... А ти така романтична. Ужасно. Это ужасно, да? Не, я вообще, боже, я не знаю. Це, знаєш, перышко летить, травка зеленеет, я вже все. Я просто творча людина, але я не якась там, знаєш, заоблачна. Є люди якісь взагалі потеряшки. Я реаліст абсолютний. Але боляче, коли спостерігати, що цинізм, він росте. Можливо, це і добре там в якійсь сфері, це якийсь самозахист для людей, але не хочеться, щоб все одно через такі проблеми, бідність, зубожіння в людей, все більше росла агресія і цинізм. А знаешь, все-таки, мне кажется, главная причина, ты правильно сказала, есть такое ощущение несправедливости. Ну, условно говоря, какие-то януковические люди,
мы даже не будем фамилии называть, да, они спокойно, они глумятся над страной, они, Вони у зараз них, знов повернулися. да, у них полно денег, Всі они сфери. занимают посады, они говорят, что я как скажу, так суд и решит, да. А с другой стороны, мы даже тоже не будем имен всех называть, потому что здесь на самом деле много всяких случаев, да, людей, которые, ну, явно не коррупционеры, там, да, явно не януковические, явно проукраинские. Мы даже сейчас конкретное дело разбирать не будем. Но вот почему-то как бы опять в этой стране больше всего страдают патриоты. И никогда у нас практически не были наказаны вот настоящие предатели, да. Они либо убегают, либо как-то подстраиваются, да? Мені здається, це взагалі такий історичний факт, і воно так у всьому світі. Да ладно, мне кажется, ни одна страна не пережила такого. Ну, настільки ні, да, в нас просто, да, це... Але все одно завжди, все життя, справжні люди, які там чесні, з гідністю, борці, революціонери, вони, на жаль, рано вмирали і їх знищували. Таких не люблять. І це сторіччями таке повторювалось. Але не забуваємо про те, що серед цих революціонерів, так званих, є просто люди, які там піднялися на цьому і заробляють гроші. Тобто це не просто, да, там, щирий патріотизм. Ну, так як і серед військових є люди как ты різні. отличаешь искренних патриотов от таких приспособлень? Ну, слухай, це час показує. Тобто, знаєш, хтось там стає різко бах-бах-бах, він вже в політиці і дуже там змінюється людина, і ти вже розумієш, що це вже заробітчанин, да? Справжні патріоти, як і... Ти знаєш, як це? Люди різні всі. І що головний меседж мій, це про те, що не кожен герой, він насправді герой. Тобто може бути навіть просто звичайна людина, яка там, вона, не знаю, садівник. І це може бути більше герой в житті, чим та людина, яка на війні тримає зброю. Тому що там теж є дуже багато негідних людей. Не професія це будує з тебе героя, а твоє суть, твої духовні якості, твої вчинки. Як я відрізняю, ну неможливо всіх відрізнити. Це треба бути екстрасенсом якимось. Да вы же ведьма. Просто що я то відчуваю, да, але там як? Це якось інтуїтивно відбувається. Ти бачиш. Потім видно, хто, якщо, скільки волонтерів не працюючи собі будинки покупляли. Ну, як таке може бути, да? Тебе говорили, що ти похожа на Мерлін Монро? Так. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, and love. Не ожидал. Так. Классно. А сьогодні такий різнобарвний ефір вийшов про все. Ты, вообще говоря, проснулась, я смотрю. 2 часа спала. Так. Откуда тебе столько сил, скажи? Та бачиш, я прибідняюсь там іноді нею у своєму Фейсбуці. Ой, сил нема, таке життя, жизнь боль. Насправді на мені ще можна цього города і поле спахати. От. Просто дуже люблю життя. Настільки люблю життя, що дуже хочеться багато встигнути. І є якийсь такий страх не встигнути. Того треба жити кожною секундою. У нас в эфире философ Алла Мартынюк. А ты еще, по-моему, психотерапевт или кто ты? Ну, я вивчала це. Просто в мене є свій марафон, до речі, якщо він онлайн, і можуть і кримські татари його приходити. І його можна побачити в мене на Фейсбуці, це для жінок? в Інстаграмі. Для жінок. Поки що для жінок, але вже чоловіки просять мене зробити. Називається він «Я краща версія себе». Або «Love Myself» українською мовою, марафон. І в ньому не тільки я, але й психотерапевт. Дуже хороший, дійсно кваліфікований, професійний і реабілітолог. І в нас там психологічні практики для жінок. І навіть спорт. Тобто там зразу все. 2 тижні, і ти і схудла, і мозок собі прочистила думки, і народжуєшся заново. Я сейчас, Алла, пойду по очень тонкому льду, потому что сейчас за сексизм преследуют, за все. Я не сексист, я за весь прогресс во всем. Но скажи мне, ты правда думаешь, что в Украине женщины слабее, чем мужчины?
и что их нужно защищать. А хто такі казав? А я сейчас 8 марта, у меня день рождения. У тебя, кстати, когда день рождения? 12 У березня. меня 8. И сейчас уже пишут там, я пойду на марш в защиту женщин, пойду. Я не против любых маршей, ну как бы ладно, да. Но действительно можливо, достается женщинам от жизни больше, чем Ну, я мужчинам. тобі так скажу. Тебе ж виднее. Да. Я тобі так скажу. По-перше, жінки в нас дійсно дуже сильні. Ну, от Але цим пишатися не варто, тому що це що є показником того, що чоловіки слабкіші, на жаль. Друге, я являюсь експертом на декількох передачах. І я бачу такі ситуації в житті в людей, ну дійсно дуже страшні. І якщо є статистика якась, можливо, в Україні по сімейному насильству, тобто де жінок б'ють вдома, де вони живуть з пияками, там, наркоманами чи ще щось, то так, звісно, треба підійматись. Але ж це не йде якесь глобальне знищення жінок, що треба прям робити якісь такі марші. Я вважаю, що дії мають бути інші. Це збільшення центрів реабілітації для жінок, які потерпіли якогось психологічного насилля. Ну, тобто, просто марш, чи там, це просто, покажуть по телебаченню, все. Це не дія якась. Дія – це відкрити реп-центр, зробити рекламу для цього. Кстати говоря, Алла, у меня друг мой и друг нашего канала АТР, Сергей Дмитриев, священник и глава службы социального служения Православной Церкви Украины, он же капеллан 30-й бригады, Сергей Дмитриев. Не знаю, я тебя не знакомил с ним, ты не знаешь. Ну, познакомлю. Короче, он капеллан 30-ки с 14-го года. Мабуть, Сергей, да. Вот он как раз сейчас создает, они там все это обустраивают, специальный дом для женщин, которые вынуждены бежать от своих мужей, скрываться. То есть, грубо говоря, да, то, что на Западе уже давно есть, а у нас не очень-то, да? Це дуже жахливо, насправді, тому що деякі жінки, не маючи якоїсь фінансової підтримки, тобто вони не працюють, наприклад, в них маленькі діти, і вони не можуть піти з цих... Ну, да, вони особливо беззащитні. Так, да, і навіть в мене була ситуація, коли дуже відомий художник по гриму, кіношний наш, вона опинилася теж в ситуації такі, що потрібно було приховуватись, вона без роботи, і вона дуже боїться, що чоловік забере дитину в неї, він всім розповідає, що вона психологічно хвора, і вона не має ніякої, тобто, теж підтримки і не може повернутися до роботи. Ну, таких ситуацій дуже багато є, насправді, це дуже шкода, але... Зараз все ж таки є центри, які допомагають, які можуть... А ти знаєш, да, вже працюючі такі? Так, звісно, і вони є в пошуковій системі і в Google, і на Фейсбуці, там на сторінках. Тому дуже б хотіли звернутися до усіх жінок і Криму, і України, щоб не терпіли знущання, особливо, якщо є діти. Тому що діти, які бачать в сім'ї, коли батьки кричать, плачуть чи б'ються, вони вже стають травмованими і вже теж потребують психологічної потім допомоги. А як ти дітей воспитуєш? Строга ти мама? Я не строга мама взагалі, і мені іноді здається навіть, що... буває, мене вже підриває, якби, да. Але мені іноді навіть здається, що я дитина, а вони мої мама. Мама, ти куди? А коли повернешся? А туди не йди. Правда, похоже, я вже стою така, і мама моя заходить, і я починаю така звітувати. А мама каже, що ти робиш? Как будто из школы пришла. Да, Дневник будешь смотреть? Завжди це жесть якась. То я їх не б'ю ніколи. І навіть наказати, якщо там кажу, все, я накажу, там заберу телефон, не знаю, на день. Надовго я не можу це робити. Ти ж не самоубійця, у дітей телефони віднімати зараз. Для мене це жесть. Бачиш, ми жили без телефонів в дитинстві і нічого. А зараз, що ти зробиш? Все змінюється, прогресс технічний. Ну, не надо, не ворчи, не ворчи. Да. Ну, уже другой мир совершенно. У тебя дочь сама выучила английский язык, да. ты говоришь. Да. Да. Чтобы мы бежали от всего, я не знаю, как ты, там, во двор, футбол, там, вообще. Я вчилася тільки, я ж задрот була, я ж отлично. А ти задрот прям, да? Вот. Угу. Я навіть прям не гуляла. Да, золотой медаль. Я думаю, что так хорошо сохранилось. Це все вегетаріанство. Господи. Ты вегетарианка? Да. То есть тебя даже на плов нельзя пригласить, да? Ну, плов без мяса. Можно. Плов без мяса? Я выберу. Я плов дуже люблю. Ну а как? Там же мясо, там бараний жир. Можно повыбирать. Не, нельзя, да. Тебе отдельно придется готовить. Да.
Хочеться, я так розумію, що скоро ефір, в нас буде завершуватись. Да, 2 минуты. От тому хочеться дуже побажати всім людям, які нас дивляться, не втрачати віру ніколи в себе. Навіть якщо дуже важко, підіймайтесь. Якщо навіть там вам важко йти, то повзіть, але повзіть. Тому що зараз настільки якийсь депресивний стан у всіх. Мені дуже багато навіть подруг, які неймовірно гарні, талановиті, в них втрачаються навіть бажання жити. Це дуже страшно. Тому життя, воно насправді дуже цікаво, і на всі випробування в житті, дивіться так з усмішкою і з тим, що це лише для вас якийсь поштовх ще більше рости вперед. І щоб дійсно наша влада якось стала проукраїнською і робила все заради нашого народу, заради нашої нації. Я дякую тобі, що прийшла. А я тобі. Чоксал. С нами была Алла Мартынюк. К ее словам добавить особенно нечего. Я могу только сказать, что мы не та нация, которая может позволить себе уныние. Да. Вот, и не та нация, которая может сдаться. Мы люди, которые должны за наш Крым, за нашу всю страну бороться до конца со всеми врагами по периметру и внутри. Делать это спокойно, солидарно, вместе, помогая друг другу. Поэтому я вас призываю, всех, кто нас смотрит сейчас и понимает важность того, что мы делаем и будем делать до конца, сколько нам хватит сил, помогать нашему каналу, подписываться на YouTube, на Facebook, на все соцсети. И особенно важно, если вы считаете нужным помогать регулярно, то на Патреоне есть тоже канал АТР, там есть несколько уровней поддержки нашей семьи АТР, как-то там названо очень правильно. Мы действительно канал как семья для тех, кто нас любит и нас смотрит везде, и в Крыму, и на материковой Украине, и в таких странах мира, некоторых из которых я слышал только в школе. Вот. Ну и наши гости — это такие люди, как Алла Мартынюк, как другие известнейшие украинцы, которые просто понимают все точно так же, как и мы, и чувствуют, что наши сердца бьются одинаково. Это был канал телемарафон Сейв АТР, «Голос Крыма», Майя Бута в эфире. Оставайтесь с нами. До новых встреч, до завтра. Ришат Аметовнан Харсызланова ве вақшиже Ольдурова Қырымычон шоқылды. О вақыт 2014 сенесі март айында ишгалжелерге қаршылық көстерген бір инсан Харсызланып Ольдуруле білгені телекесі пейда olды. Ришат Аметов Ахмеджетнан меркези мейданына бір кішілік наразылық кечірмек үшін шыққан еді. Соныра интернетте арби урбада олған инсанлар Аметовны қолтықлап, машинаға отыртып белі олмаған тарафқа алып кеткенні акс еткен видео пейда olды. Бұл сөзді Қырым самооборонасынан азалары еді. Тек 2 аптадан Қырым татарының жеседі мартның 15-інде Қарасубазар районындаки орталан земляничная кой жеварында топыраққа көмілген тапылған еді. Вүжудында бір чоқ азап ізлері, башы скотчнен сарылған еді. Янында қырчмалар ятайды. Ольдурместені вилоны пек қайнағанлары. Я пам'ятаю ці дні, це було дуже нове, незвичне явище для Криму, тому що ніколи не було такого, ніколи людей так страшно не катували, ніколи не було такого, що людина, яка на мирному протесті висказала своє побажання, або просто вийшла на вулицю, була вбита. Ришат Аметов яқаланмасы камераларға түшкені, бұл жинайетні бежергенлер белгілі.
белгіленмесіне ярдым етті. Олардан бірі Самвел. Лағабынен белі олған сөзде Қырым самооборонасының азасыдыр. О Русияды доғып бұйыды. Ишгалжелер келгені вақыт оларға қол тұтып, вазифелеріні бежері башлады. Ләкин Самвел ве башқа айдутлар ишгалжелер көз бойыма башлатқан даваларда тек шаатлар оларақ кече. Що ця людина не була випадково, тому що ця людина виконувала накази. І в чому вона зізнавалася, і у цьому славнозвісному фільмі потім «Шлях додому» сам Самвел говорив, що він виконував накази Сергія Аксьонова. Тоді, наприклад, він брав участь у захопленні аеропорту Сімферополь, і Аксьонов йому по телефону говорив, що робити і як, виконувати наказ чи ні. І зрозуміло, що викрадення людини теж не могло відбуватися без того, щоб, наприклад, Аксьонов або хоча б його зам Шеремет, який тоді очолював так звану Кримську самооборону, зрозуміло, що вони знали про це, що відбувається. Более Костеров, Харсызланов ве Ольдуров тесадуфен дегиледедей ақ қорчалайжы Ольга Скрипник. Бұл вақыттан Ишгалжы Русия кемиеті ерлі сакинлеріні қорқуға далдырды. Бірінші оларақ Русия Ишгаліні танымаған Қырым татарларыны. Все це свідчить про те, що люди, які це зробили, вони хотіли, щоб про це дізналися інші, щоб вони були залякані, і щоб будь-яка людина, яка захоче вийти проти російської агресії, щоб вона усвідомлювала, що може стати наступною жертвою. Тому, я думаю, 100% це конкретний акт не лише проти Рішата Аметова, але й проти населення, яке не підтримувало Росію. Це був акт залякування в такий найстрашніший спосіб. Ришат Аметов Ольдуровы бойынша тақиқат аляда битмеді, қабатланғанлар жезаланмады. Аметовтан сонда бір чоқ Қырым татары қырсызланды, азапларға чектірілді ве өлілері тапылды. 2017 сенесі Ришат Аметовқа өлімден сон Украина қараманы унваны берілді. Медалін оның ағасы Рифат Аметов келіп алды. Мерхумның өмір арқадашы ве үш көчек баласы қалды. То, что сделал Ришат, это, конечно, невероятно. Это действительно подвиг. Насколько я знал Ришата, он, видать, дорос до этого. Он любил свою родину. И он любил свой народ. Владислав Стужук, Заман, АТР. Қырым ишгалінің ilk құрбаны olған Ришат Аметовны Украинаның юқары шурасында аңдылар. Тамам 7 ел евелсі. Уақ межетінің мерkezінде бір кішілік наразылық кечіргені вақыт ишгалжелерінің незаретінде олған. Сөзде Қырым самооборонасының векіллері тарафындан тұтылып, белі олмаған тарафқа алып кетілді. Юқары шурамен басындан халқы депутат Ахтем Чийгоз дигер халқы депутатларына Қараманны аңмаға жағырды. Рівно 7 років тому за мирний пікет проти російського окупанта був викрадений, жорстоко закатований і вбитий Ришат Аметов. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за свою батьківщину, за Україну. Ахтем Чийгоз қайд еткеніне көре Европейская солидарность фракциясы Қырым платформасы тешкіл етілмесіне қол тұта. Ама Қырым татар халқынан сияси ақларына қоршылajak қанунлар қабыл етілмесіні талап етелер. Сөз тамыр халқлар статусы, Қырым татар халқынан статусы ве Қырым татар милли территориаль мұхтариеті тешкіл етілмесінен бағлы қанунлар аққында кете. Меджлис рейсінен муавин айтқанна көре қанунлар қабыл етілмесі Русия үшін ишғал алтында болынған Украина ватандашлары ве халқара жемачылығы үшін жидді бір ишарет олajaqtыр. Халық депутаты бұл меселелерде нұқта қоймаға чағырды. Як ви знаєте, 11 лютого Європарламент прийняв резолюцію, де чітко вказав на зобов'язок нашої держави прийняти деякі законопроекти на захист кримсько-татарського народу. Прошу вас віднестись до цього відповідально і нарешті поставити в цих питаннях крапку. Слава Україні!
5 yıllık hapis cezası ve 110 bin ruble para cezası. Rusiyanın Cenubi Harbiy Mahkemesi Ukrayin faali Oleg Prihodkoga böyle hukum çıkardı. Onu saq şehir memuriyetini ve Lvovda Rusiya konsullığını patlatmaga istedi deb qabatlı olarak tanıdılar. 2019 senesi oktyabr ayında işgalciler Saq rayonunda onun evinde tintov geçirdi. Ukrayin timsali Stepan Bandera portretini ve qara kırmızı bayraklar garajında ise patlayıcı maddeler taptılar. Prihodko'nun sözlerine göre bu maddelerini FSB xadimleri o'zlari ketirib tashladi. Birinchi yil Prihodko türmede tutulacak son koloniyada. Himayeciler böyle hukumni şikayet etmege hazırlana. Единственным справедливым и правильным решением сегодня могло быть оправдание Олега Аркадьевича и начало процессуальной проверки в отношении тех лиц, которые причастны к фальсификации данного уголовного дела. Защита намерена в установленный законом срок обжаловать решение суда, данный приговор. Олег Аркадьевич принял это решение достаточно стойко. Он намерен продолжать доказывать всеми законными средствами, доказывать свою невиновность и абсурдность предъявленных ему обвинений. Олег Prihodko qabatni uydurmadi. Hukum seslendirilgeni vaqt o Slava Ukraine shiarlari ve Rus işgalcilerini o'z tileklerini seslendirdi. Москаляку, могиляку, коммуняку, могиляку. С течением срока давности освободил осужденного от Рыбак у нас все хотели видать. Хороший повезет. по части 1 статьи 222 Крим. Он все это Украина скажет, патриот каждой Украины. Сдохли. Незаконно приобретен. Хочу, чтобы вы сдохли, все знают. Тогда и коронавируса не будет, и терактов в мире, ничего. Но Украина, китайская граница, все будет классно. Халқымыз әр вақыт адалетсізлікнен күрешті. Бақшысарай қартлары ve milli hareket iştirakçıları siyasi mabuslerinin birdemlik olğanını bildirip video müracaat aydınlattılar. Çıkış yapqanlar qayd etkenne göre işgalçiler басқаларының яңы usullarını kullana. Çakmağanlıqta qabatlaular, xayriye işlerinin uğraşqanlarının ve siyasi mabuslerge qol tutqanlarının taqib etilmesi. Tek qabatlaular aynı qalmaqta terrorizm ve ekstremizm. Yani Xoranta azaları ve cemaat gaflettemiz. Onun için de berge toplaşıp geldik de o'zimizin narazılığımızı bildirmeye geldik. Bu ne vaqt geçecek, bu devam edecek bu. Sabırlı degenim, bir sabrının tübü sarı altın deyler ama. Lakin bizler bu sabrını doğru kullanmak gerekmiz. Çünkü her sefer yanı usullerini uydurup çıkar. Bizge karşı gitken düşmanlarımız. Evvelleri kitaplar için kapagan olsa, şimdi endi zanyedanasiyetesi deyli. Yani çakımçılık yapmak gerek. Çakıcılık, çakmak gerek. Yardım etkenler için. За помощь семьям террористов. O nasıl şey bu? Xorantalar ne? Babasız kalgan soyları, ev sahibisiz, ballar, apayı, kartlar. Açına olmak gerek mi? Fevralның 17-sinde Qırımның birden bir qaç rayonunda Kutlevi polis taramaları keçirildi. 5 Qırım tatары Azamat Eyyupov, Yaşar Şıxametov, Lenur Seydametov, Timur Yalkabov ve İslam dinini qabul etken Oleg Fyodorov yakalandı. Hepsini Hizbut Tahrirge alaqası bar deb terrorizm ve Rusiyada hakimiyetni kuchnen zapt etmeyin tulubunda qabatlaylar. Rusiya işgal etilgen Qırımda insan haqlarını bozğanı için cevap vermeli. Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenskiy Avropa Şurasının prezidenti Charles Michel ile görüşkeni vaqt Qırımda repressiyalarını kullanğanlarga qarşı yangi sanksiyalar kirsetmege çağırdı. Zelenskiy Avropa Birligi Amerikada olğan Magnitsky akti kabi sanksiya mexanizmini kullanacağına umut etdi. Keçenler Avropa Birligi Rusiya muhalif Alexey Navalny zehirlenmesi boyunca sanksiyalarını kirsetdi. Ukrayna prezidenti Charles Michel'ni Kiyev'de avgustun 23'inde keçirilecek Qırım platformasının sammitine davet etdi. Avropa Birligi Qırım işgalden azat etilmesinde yardımcı olacağına umut etdi. Потрібні більш дієві міжнародні кроки. Питання Криму має бути винесено на міжнародний порядок денний. Нещодавно Європейський Союз схвалив новий глобальний санкційний режим за порушення прав людини. У зв'язку з цим я запропонував запровадити такі ж самі санкції щодо тих, хто чинить свавілля на окупованому півострові Крим. Це могло б стати потужним внеском Брюсселя у діяльність Кримської платформи.
İnsan hakları korçalanması bu umumi menfaatlар korçalanması de Avropa Şurasının prezidenti Charles Michel. Onun sözlerine göre yangi sanksiyalar mexanizmi Avropa Birligini kuchli yapib birlashtirdi. Lekin Qrim tatar ve Ukrainalarga qarshi repressiyalar qo'llanganlarga qarshi sanksiyalar kirsetilmesi haqqında tam javob bermedi. Перше, ми прийняли запровадити санкції за такі порушення, про які ви сказали. Тобто ми в Європі об'єдналися для того, щоб мати жорстку позицію, для того, щоб захистити права людей, для того, щоб захистити наші інтереси також. І ми це зробили. І ми будемо проводити обговорення на європейському рівні. Ми з усіма головами держав для того, щоб оцінити ситуацію, для того, щоб зробити чіткі кроки, які стосуються захисту нашого спільного інтересу. Ми хочемо відігравати більш потужну роль для більшої безпеки, стабільності. Işgalciler Azaq denizi yalısında yerleşken Vadinoy civarında turgan Ukrayna arbilleri pozisiyalarını granata atıcı tertibatından ucum etti. Donetsk yönelişinde Jovtekoy yanında düşmanның pilotsuz uçucu aleti cebe sızığına keçken. Ukrayna arbilleri onu derhal işten çıkarıp düşürgen. İstihbaratның malumatına göre işgalciler mayın atıcı ve artilleriya tertibatlarını celp etip talimler keçirmekte. Anlaşmalarga bakmadan yangi pozitsiyalarını abadanlaştıralar ve çevre chetni mayınlamaga devam eteler. Bu epis hareketler Moskvadagi komandалық nezaretinde keçirilmekte. З початку цього року у ході занять з інженерної підготовки у підрозділах з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів під керівництвом інструкторів кадрових військових збройних сил Російської Федерації відпрацьовується питання виготовлення та застосування саморобних вибухових пристроїв підвищеної потужності з різними способами приведення їх у дію.